Для мяне гэта вялікая асалода і гонар зараз даць уступнае слова спадарыні Святлане Ціханаўскай, выбранай лідарцы Беларусі. Святлана Георгіевна, калі ласка, вы ў эфіры. Добры дзень усе, дарагія беларусы, міжнародныя партнеры і сябры. Я вельмі радая вітаць вас на міжнароднай канферэнцыі, прысвечанай правядзенні дэмакратычных выбараў Беларусі. Вельмі важна, што мы ўсе тут сабраліся для таго, каб абмеркаваць правядзенне свабодных і сумленных і справядлівых выбараў для рашэння крызісу ў Беларусі. Чаму менавіта зараз? Адказ даволі просты. Захоп самалёта Ryanair у паветранай прасторы Беларусі. Пераслед незалежнага медыапарталу Тутбай. Смерць палітвязня Вітальда Ашурка ў турме. За забойства 17-гадовага Дмітрыя Стаховскага. І гэта толькі частка тых трагічных падзеяў, якія адбываюцца ў нашай краіне. Некалькі хвілінаў таму мы дазналіся, што актывіст Сцяпан Латыпаў спрабаваў перарэзаць горла сабе ў залі суда, таму што яму пагражалі пераследам сваякоў, калі ён не прызнае віну за тое, чаго ён не рабіў. І ўсё гэта дэманструе, што пік жахлівых рэпрэсіяў, які працягваюцца апошні 10 месяцаў, яшчэ не мінуў. І маштаб гэтых рэпрэсіяў толькі ўзмацняецца. Гэтыя падзеі нагадваюць нам, нічога гэтага не адбылося б, калі б у жніўні 2020 года выбары прэзідэнта Беларусі былі свабоднымі і празрыстымі. Таму прыйшоў час, каб мы пагаварылі пра датэрміновыя выбары, як аб комплексным рашэнні крызісу ў Беларусі. Гэтай вясной амаль 800 тысяч беларусаў прынялі ўдзел у онлайн-галасаванні і выказаліся ў падтрымку перамоваў, якія вядуць да новых выбараў. Гэту ідэю падтрымала і міжнародная супольнасць, за што мы вельмі ўдзячныя. І беларусы, і нашы міжнародныя партнеры разумеюць, што мы працуем над стварэннем новай Беларусі, дэмакратычнай краіны, у якой урад у сваіх рашэннях будзе абапірацца выключна на волю народу. І для гэтага мы патрабуем спыніць гвалт і вызваліць усіх палітзняволеных. Іх число на дадзены момант ёсць больш за 400 чалавек, і яно ўсё расце і расце. Яшчэ тысячы людзей толькі чакаюць афіцыйнага прызнання палітвязня. Пачуццё беспакаранасці звязана з тым, што яго прадстаўнікі не былі выбраныя дэмакратычным шляхам. Яны не адчуваюць адказнасць перад беларускім народам. Яны думаюць, што палітыка гвалту і распальвання страху дапаможа ім утрымаць владу. І ў той жа час рэжым спрабуе імітаваць дыялог, высоўваючы фіктыўныя ініцыятывы і праводзячы кансультацыі са спецыяльна адабранымі таксама партнерамі. Гэта тычыцца і абвешчанай рэжымам канстытуцыйнай рэформы, якая не ўключае ніякіх сапраўдных зменаў і рашэнняў па выхадзе з крызісу. Гэта проста імітацыя рэформы. Мы не павінны дазволіць ім падмануць нас або затармазіць рэалізацыю нашых планаў. Асабліва, калі рэжым пераносіць выбары, які мусіць здарыцца, у мясцовыя органы кіравання. Мы ведаем, што арганізацыя новых, свабодных і вольных прэзідэнцкіх выбараў – гэта вельмі складаны працэс. І менавіта таму мы запрасілі нашых міжнародных партнераў, у тым ліку выбарчай камісіі дэмакратычных краінаў, для абмену вопытам. Сёння з намі больш за 200 сябраў беларускіх палітычных партыяў і грамадскіх ініцыятываў, прадстаўнікі дзяржаўных органаў і грамадскіх арганізацый з іншых краінаў. Мы таксама накіравалі запрашэнне прадстаўнікам рэжыму. Мы адкрытыя для дыялогу, каб знайсці выхад з крызісу, які склаўся. На жаль, мы не атрымалі адказу на наша афіцыйнае запрашэнне. Тым не менш, я б хацела звярнуцца да беларускіх чыноўнікаў ураду, які цяпер сумніюцца. Лукашэнка прайграў мінулагоднія выбары. Ён ведае пра гэта. Не дазваляйце яму зацягнуць вас за сабой у бездань.
хочу вам нагадать, что згодна Конституции, адзіным сродкам улады, ресурсам улады ёсць народ, і вы павінны паважаць ягоную волю. Я заклікаю вас падтрымаць свой народ і разам з усімі намі будаваць новую Беларусь. Бажаныя удзельнікі, у першы дзень канферэнцыі мы абмяркуем, якім чынам будзе ажыццяўляцца правядзенне датэрміновых выбараў у кароткі тэрмін. Другі дзень будзе прысвечаны тэме свабодных і справядлівых выбарах у кароткатэрміновай перспектыве, а таксама доўгатэрміновым рэформам, якія неабходны новай Беларусі. Магчыма, мы не знойдзем усе неабходныя адказы за гэтыя два дні, але мы закранем актуальныя тэмы, правядзем важныя абмеркаванні, а за імі будзе экспертная дыскусія. Літаральна праз хвіліну адбудзецца панель высокага ўзроўню з удзелам прадстаўнікоў Еўрапарламента, парламенцкай асамблеі АБСЕ і арганізацыі International Idea. Я вельмі ўдзячная, што яны змаглі далучыцца да нас у гэты дзень. Я ведаю, што конгрэсмен Бэл Кітінг, на жаль, не здолее да нас далучыцца сёння, але я недавно сустрэлася з трыма сенатарамі ЗША, і я ведаю, што амерыканскі народ падтрымлівае нас. Таксама я ўдзячная камандзе экспертаў і суарганізатару IFES DRI International Idea за плённае супрацоўніцтва. Я ўдзячная ўсім, хто будзе ўдзельнічаць у канферэнцыі, у тым ліку прадстаўнікам еўрапейскіх цэнтральных выбарчых камісіяў і іх асацыяцый. Мы хочам абмеркаваць, як арганізаваць свабодны і справядлівы выбар па міжнародных стандартах. І мы гатовыя падзяліцца сваімі ідэямі. Дарагія беларусы, пакуль міжнародная супольнасць зачыняе свае дзверы для рэжыму, гэтыя ж дзверы адчыняюцца для народу Беларусі і новай краіны, якую мы з вамі будуем. І свабодныя і сумленныя выбары – гэта залог нашай новай дэмакратычнай Беларусі. Давайце ствараць яе разам. Дзякую вам шчыра. Большое спасибо, Светлана. Щиро дякую, Светлана. Зараз я передаю слово спадарні Біаті Мартін Розумілович, яка буде модераторкою панелі високого узроўню. І першим спікером буде знову Світлана Тягановська, але перед гэтым Біата, калі ласка, я передаю вам слово. Дякую великі, Александр, і дякую всім партнерам, які паўдзельнічалі у арганізацыі гэтай падзеі. Я думаю, што ўсе, хто сёння далучаецца да нас з усяго свету, я думаю, вельмі важна канферэнцыя сённяшня. Беларусь на скрыжаванні. Як мы бачым, працягваюцца сацыяльныя патрабаванні дэмакратычных выбараў у краіне яшчэ з мінулых прэзідэнцкіх выбараў у жніўні 2020. Як многія з вас ведаюць, выбары не былі прызнаны міжнароднай супольнасцю. І гэта працягвае быць важнай справай. Таму што новыя выбары мусяць вырашыць гэты канфлікт і аб'яднаць розныя інтарэсы і ўзмацніць дэмакратыю. І мы сабралі гэтую панель розных удзельнікаў, каб абмеркаваць рэчы, як такі працэс можа паспрыяць дыялогу і знізіць напружанасць у краіне. Гэтая панель сфокусуецца на цяперашнюю сітуацыю ў Беларусі, на крыніцах крызісу і на такіх аспектах, як правы чалавека і палітычны аспект. Мы таксама абмяркуем, чаму крызіс ў Беларусі важны для міжнароднай супольнасці і як яго можна вырашыць дэмакратычнымі шляхамі. Наш першы панеліст Світлана Тихановська, яка я толькі што казала, яе не трэба прадставляць, і таму я перадаю слова яе на гэту важную тэму. Слово перадаецца вам, спадарня Тихановская.
Дякую, Беата. Я паспрабую у сваім выступу адказаць на пытанне, якія паступілі. Недавнія падзеі, канешне, скаланулі ўвесь свет. І преслед незалежных СМІ, якое прывело да блакіроўкі Тутбай, жахлівыя рэпрэсіі ў адносінах грамадзянскай супольнасці, якія прывялі да гібелі яшчэ двух нічым не вінаватых людзей. І ўрэшце рэшт ігнаравання правіл міжнароднай грамадзянскай авіяцыі, якое прывело да беспрэцэдэнтнага акту, арганізаванага дзяржавай паветранага пірацтва. Але ўсе гэтыя падзеі гэта ўсяго частка ўсёпаглынальнага крызісу і беспакаранасці рэжыму. Цяпер гэта небяспека не толькі для 9 мільёнаў беларусаў, але і пагроза міру і бяспецы. Усе гэтыя падзеі гэта вынік чарговых сфальсіфікаваных выбараў. Грамадзяне Еўрасаюзу на борце самалёта РНР былі закладнікамі ў аэрапорце Мінска цягам 7 гадзінаў. А беларусы закладнікі ў сваёй краіне амаль 27 гадоў. І нелегітымны рэжым не справаздачыцца свайму народу. І ён небяспечны для тых, хто знаходзіцца і ў Беларусі, і за яе межамі. Таму што ён вырашыў зрабіць усё магчымае, каб заставацца ва ўладзе. Яны думаюць аб кароткатэрміновай перспектыве і намагаюцца выжыць як мага даўжэй. Вось чаму народ Беларусі адчувае ўсё большы ціск. І канцэпцыя ўсеабдымнай бяспекі замацаваная ў АБСЕ, І я чакаю, што гэта арганізацыя падтрымае нас у рашэнні крызіса. Гэта не толькі беларускі выклік, гэта сапраўды міжнародны выклік. Ці ёсць месца для аптымізму ў кароткатэрміновай і доўгатэрміновай перспектыве? Пытаецеся вы, і я б хацела быць аптымістам, але таксама трэба быць рэалістам. Мы абралі выключна мірныя дэмакратычныя рашэнні. Яны патрабуюць часу і настойлівасці з боку нашага народа. Але гэтае рашэнне правільнае, таму што яно арыентавана на доўгатэрміновы вынік. Нам неабходна праводзіць дэмакратычныя рэформы з доўгатэрміновымі пазітыўнымі вынікамі. Мы не можам дапусціць новага аўтарытарнага рэжыму або адкату назад у рэформах. Мы заплатілі занадта высокі кошт. Нашы людзі крыніца майго аптымізму. Яны паказалі свайго непераможнымі ў гэтым марафоне, які ў пачатку падаваўся спрынтам. Яны працягваюць парты змагацца за свае каштоўнасці і правы чалавека. Сотні тысячаў беларусаў, як я ўжо казала, падтрымліваюць перамогу, і мы гатовы рэалізаваць гэтае рашэнне. Папярэднія кансультацыі мусяць усталяваць прадмет перамоваў у якасці першага кроку. Вырашэнне цяперашняга палітычнага крызісу – гэта доўгі працэс, таму што, па-першае, гэта рэформа палітычнай сістэмы, узнаўленне верхавенства закону і павага да правоў чалавека. Па-другое, нацыянальны дыялог і прымірэнне на аснове вызвалення усіх палітвязняў і іх рэабілітацыя. І трэцяе і цэнтральнае месца ў гэтым усім працэсе гэта новыя свабодныя і справядлівыя выбары. Так АБСЕ можа выступіць пляцоўкай для папярэдніх кантактаў і кансультацыі. Асобныя дзяржавы, якія маюць досвед працы з такімі крызісамі, можуць быць эфектыўнымі пасярэднікамі. У выніку яны будуць гарантамі палітычнай стабільнасці не толькі ў Беларусі, але ва ўсім рэгіёне. И по этому вопросу на самом деле существует консенсус как внутри страны, так и на международном уровне. Голоса белорусов были украдены, и теперь нам нужно вернуть их людям. И завтра мы подробно... Прямо их вернуть людям. А сегодня в этом процессе мы засяродимся на выборах. По часу перемогу нам требуется обмеркать, кто проведет новые президентские выборы.
Поскольку люди не доверяют сегодняшней Центральной выборчей комиссии, нам треба будет створить новую. Что точится право баллотоваться кандидатом, отказ видовочный, разумелый. Мы будем докладно выполнять Конституцию и законодательство. Выборы пройдут под международным надзиранием и подле международных стандартов. Мы будем витать всех местовых и международных надзиральников, которые захочут надзирать. Иснующая правовая база – это еще одна проблема, которую мы спробуем вырешить, распрацовывающие правила и инструкции. Мы мусим иметь возможность проводить свободные и справедливые выборы без неоткладного внесения изменений в законодательство, потому что час для нас очень каштовный. На этом я спинюсь в моем выступе, коли ласка, прошу наступников протягивать. Спасибо большое, Светлана. Thank you very much. Дякую, Светлана. Наш наступная выступовка – это Клара Добро, вице-старшиня Европейского парламента. Яна аборская политик, яна вице-старшиня Европейского парламента, яна мае докторскую степень экономики, и яна так само долго выкладала, як выкладчыца. Яна у мінулым працавала ва ўрадзе, у тым ліку як кіраўнік офісу кабінета міністра ДТСІ у. И яна так само занималась национальным фондом развития. В 2018 году яна была обрана в Европейский парламент, и в липень 2018 года яна была обрана вице-старшиней Европейского парламента. Пожалуйста, ваше слово. Дякую великий, Беата. Дорогие сябры, дозвольте мне сказать несколько слов на русском. Дякую великий за запрошение. Дозвольте мне сказать несколько слов на русском. Потому что тут в Европейском парламенте, в Европейском связи мы глядели с жахом, что отбывалось тягом опошних месяцев в Беларуси, в Минску. И я хотела вам сказать, что все мое сердце, всем своим сердцем мы стоим на боку демократов в Беларуси. Мы на вашем боку, спадание Тихановска. И мы будем все делать, как помогать Беларуси, как миллионы людей, которые хотят свободу, которые хотят демократы, как они могли жить в стране, где их так само увеличивают, они важны, не только Лукашенко. И зараз, дозвольте мне протянуть на ангельской мой, это крышку легче для меня. Я вельми рада выступить и почуть ваш выступ с Павлом Тихановским. И от всего моего сердца я вам еще раз желаю успехов. Мы в Европейском связи робим все махчимое для того, чтобы вернуть Беларусь на шлях демократичного развития. Потому что видовочно. Лукашенко идет в неправильном керуне. И он робит все своим штатом, своим чином. И миллионы белорусов сказали ему, и кажут ему на улицах, у медиях, спините, это жахливо, это кошмар, треба спиниться. И сегодня дискуссия будет шмат экспертов, людей, которые ведают про выборы, про конституцию, которые нам организовывают законодательство. Я не та особа, которая будет вам докладно сказать, каким чином организовать ваши organize the new constitution and the new way of new democratic Belarus. Да, дозвольте с вами поделиться наступными речами. Певними болезненными досвідом поделиться хотел. Які ви мусите улічувати. И поделиться этим не только как вице-старшиня Европейского парламента, но и так само, как политик с Угорщины. Поскольку и это речи, которые очень важны. Перш за все. По-перше, что бы ни отбывалось, что бы мы не могли думать про новые шляхи
як Беларусь будзе развівацца, вы мусіце сканцэнтравацца на інстытуцыях. Вы ведаеце, людзі могуць ісці ў кепскім кірунку. Як бы там не было, людзі прыходзяць, заходзяць з палітыкі, але важна стварыць вельмі моцныя сярэднія інстытуцыі. Я вам дам прыклад. Прэзідэнт Дональд Трамп спрабаваў пабудаваць у Злучаных Штатах моцную ўладу, і ў яго не атрымалася, таму што дэмакратычныя інстытуцыі былі дастаткова моцныя. Гэта таксама балесны прыклад. І нават у нечым сорамны прыклад. Гэта Вугоршчын. Калісьці малады ліберальны дэмакрат ператварыўся ў неліберальнага дыктатара і ператварыў інстытуцыі Вугоршчыны пад на свой капыл, таму што інстытуцыі былі немоцныя. І трэба рабіць рукі з гэтага досведу. Трэба вельмі несалідныя з каменя інстытуцыі. Вось вам, беларусам, найперш трэба зрабіць добры дызайн стварэння інстытуцыі для таго, каб стварыць сістэму стрымак і супрацьвагаў. Другое. Я не ведаю, калі. Калі будуць выбары паводле вашай канстытуцыі, новай канстытуцыі, але яны прыйдуць. І наша задача ў Европі, і ў Беларусі, і таксама ў Злучаных Штатах дапамагчы гэтаму працэсу, каб гэта адбылося як мага хутчэй. Але што б вы не вырашылі, як будуць выглядаць вашы інстытуцыі выбары, мусіць быць кансэнсус і мусіць быць добрае заканадаўства, але яно не будзе дасканалым, таму што няма нічого дасканала. Я хачу вас пераканаць, што прыйдзе дзень. Так, вы чуеце? Так. Хтосьці прыйдзе і скажа, давайте памяняем, давайте зробім новыя правілы, давайте увядзем новыя змены ў заканадаўства і створым новыя патрабаванні. І маё прапанова вам, прабачце, у мяне праблемы са звучэннем, а мая прапанова, вы мусіце вельмі павольна мяняць, уводзіць новыя рэчы. Таму што стабільнасць гэтай часткі заканадаўства, стабільнасць выбараў, стабільнасць канстытуцыі, стабільнасць усёй сістэмы канстытуцыйнай нашмат больш важна, чым якісьці хуткія змены. Вы мусіце асэнсаваць і шукаць кансэнсус у краіне для таго, каб правесці гэтыя змены. І трэцяя парада. І гэта трэцяе. Тое, што вы зараз вывучаеце. Перамагчы неліберальных кіраўнікоў. Гэта можна зрабіць толькі праз шырокую кааліцыю. Праз прыцягванне людзей, які ідуць з розных сфераў. Палітычныя партыі звычайна канкурують паміж сабой, у гэтым сэнс дэмакраты, але яны мусяць супрацоўнічаць. І перад выбарамі мусіць быць кааліцыя перад выбарамі. Гэта цяжка. Часам трэба рабіць не толькі палітычныя кампрамісы, але і асабістыя кампрамісы. Вы можаце любіць некаторых людзей у кааліцыі, а можаце і не любіць. Але самае галоўнае гэта зрабіць так, каб ваш народ, ваша нацыя вярнуліся на шлях дэмакратыі. Гэта нашмат больш важней, чым любыя адрозненні паміж намі. Вось чаму я вялікая прыхільніца кааліцыі і далейшая кааліцыйная ўрада. Больш за 10 год жывучы ў неліберальнай дзяржаве, мы разумеем значэнне кааліцыйных урадаў. Разумееце, у кааліцыях так ёсць жарсткія споры, але гарачыя споры. Але нават не вельмі добрыя дэбаты могуць быць, але што вельмі важна, кааліцыя важней, чым наяўнасць якогасьці аднаго, у двухкосці моцнага лідэра. Вось гэта тое, чаму мы павінны навучыцца і зразумець, за што мы змагаемся. І калі вы мне яшчэ напрыканцы дазволіце
звернуться не только до людей в Беларуси, народа Беларуси, или до людей до народов у Европы, у Злучених Штатов. Как бронить демократию? Это не внутренняя политика, а особливо цивилизованным светом. Когда мы спробуем допомогчи народу Беларуси, когда мы спробуем в этом 27 году сприять демократию в Беларуси, когда мы стараемся максимально допомогчи, как налепь допомогчи оппозиции, мы допомогаем сами себе. Тому, что треба боронить демократию каждый день. На вот, когда вы лечите, что вы живете у демократии. Ведайте, часом демократы засынают и не боронят демократии, и у решти они обуджаются у диктатуры. Потому что политичные звери, живелы не спят. И это мы мусим бородить себе. И вот это причина, чему мы мусим помогать Беларуси. Дякую вам еще раз за завершение на эту конференцию. Я желаю вам успехов и за все можете на меня различивать. Я буду все робить, как вы поспели, смогли в Беларуси побудовать в Беларуси демократичную Украину. Дякую. Thank you very much, Ms. Dobrev, and especially for that focus in democratic institutions. Дякую, великий, спадарення Доброго, за гэты акцент на демократичні інституції. І яна зараз, я хотів сказати, що яна з'являється претендентом на позицію прем'єр-міністра у Волгощині. Наш наступний удільник сесії. Мусив бути конгресмен Білл Кідін, який не може, а зараз ми запросимо представника місії США з організації по безпеці і супротивництву в Європі. Яна приїхала в Вену, довго працювала у дипломатичній службі США. У 2020-му долучилася до Вени, але до цього займала шматлікі посади у дипломатичній службі улучшена з Росії, Грузії, України. І яна скончила Бостонський університет і так само має магістерку у вивченні проблем безпеки. Будь ласка, слово ваше. Дякую велике, мені дуже приємно вас долучиться до вас. Поскольку я замещаю когось, я стараюся бути короткой. Я хочу вас запевнити, що Злучені Штати будуть підтримувати вельми на устойливій базі людей Білорусі, народ Білорусі і по всім світі. Ми, як урад, протягуємо виказувати своє захоплення супротивом і упартістю білорусів, які хочуть зробити так, щоб їхні голоси були почуті, коли вони виступають, не глядячи на репресії. І я виказую повну підтримку і собі особисто. Я так само представляючи АБСІ, але виступаючи так само від свого ім'я, я хочу вам сказати, що справа Білорусі регулярно згадується у рамках АБСІ, і ми будемо протягувати на базі цього згадувати Білорусь, і ви далі будете кропка, яка зіхтіть, яка далі є центром притягнення наших намагань для того, щоб відбулися зміни в Білорусі. Одна з речей, яку ми зробили тут, у АБСІ, ми запустили московський механізм, і ми гоноримося, як Злучені Штати, що ми були однією з великих країн, яка розпочали це розслідування у рамках московського механізму. І для того, щоб поглядіти вельми пільно на те, як проводилися, які були репресії супроти мирного насильства. І ми так само опублікували вельми-вельми інтенсивно, дослідування було зроблене для того, щоб виказатися на користь реформ і так само показати ті можливості, які є. Але, на великий жаль, лукашенковський режим не супрацьовуючи, амаль не супрацьовуючи з АБСЄ. І
АБСЄ вельми часто регулярно виказує велике ожидання для того, щоб допомогти білоруському народу, щоб знайти вирішення проблеми кризису, і ми будемо протягувати працювати для того, щоб це зробити. І тут у Вені і так само, як у столицях національних держав по всьому світі, ми з нашими партнерами регулярно комунікуємо, однакуємо гэта, уздымаємо питання Білорусі і так само кажемо, що в Білорусі повинен бути механізм для того, щоб приймались конкретні дії в відносинах до Білорусі. І так само у рамках ААН, і так само у рамках Ради по правах чоловіка. І у заключенні я хотів сказати, що у нас вельми тісна координація. У нас гэта панадпартійная справа. І як республіканці, так і демократи відсочують те, що відбувається. США підтримують міжнародні намагання для того, щоб осуджати порушення прав чоловіка, щоб підтримувати свободні і справедливі вибори. І ми підтримуємо білоруський народ у ягоних намаганнях розвивати ці дороги демократичного розвиття. І кажучи про відхилення від, я спробував знайти правильне слово, від курсу самоліта на минулому тижні, ми прикладаємо всі намагання, як знайти демократичне і належне вирішення. І мені шкода. І мені шкода, що ви мусите слухати мене, а не конгресмена, але гэта тема, яка вельми мені імпонує, якою я вельми цікавлюся. Дякую велике спитання остре. І дякую велике. Ми будемо протягувати казати про роль ОБСЄ у ситуації в Білорусі і у особливості про роль делегації Сполучених Штатів і унесок, які вони роблять для того, щоб був діалог. Дякую велике за виступ ваш. Наш наступний виступовця – спадар Роберто Монтелло. Він генеральний секретар парламентської асамблеї АБСЄ з 2016. І у нього буде другий терм гэтага ж мандату, починаючи з 2021 року. Він довго працював у національному міжнародному секретаріаті АБСЄ. Він так само займав позиції у польових місіях у Боснії, Чорногорії, у тим, що тичиться саме мирного вирішення конфлікту. І він так само визначав оригінальний офіс у Сербії і так само Європейський центр по питаннях меншості. Він господар Монтелло удільничав у цінах місії по назіранні за вибори. І він так само сама був довготерміновим назіральником. І він був так само дарадцем для старшиню БСЄ. Будь ласка, господар Монтелло, ваше слово. Дякую, великі. Дякую, великі, Беата. Ти нагадала мені мою CV, якою часом збиваю. Дякую за те, що запросила мене на цю конференцію, де я змог зустріти Світлану Тиханаўскую і віце-президент Клару Добров. Дякую за всю працю, яку ви зробили. І дякую, що запросили мене на цю конференцію. Як генеральний секретар, я був доволі активним у ваших справах, але мені когда быть тут у такой ситуации. Я сподіваюся, что это будет эффективная платформа для диалога. Я верю, что наша организация – это вся Беларусь, и наша организация смогла бы допомогти вашим уладам. У тому ліку мы допомогли в 2017 году под час выборов. И когда мы тут были минулым летом,
Я пропонував вернуться назад і послухати ремарки Олександра Лукашенка у Мінську. Велике нещастя, що тут немає представників білоруських уладів. Я сподівався побачити моїх колегів білоруських, наприклад, Дмитра Сротника. І я була відкрита зимі обміркувати разом, що відбувається, і обміркувати всі наші попередні плани на конт Білорусі і поговорити про нашу готовність допомогти Білорусі у цій кризисні часи. Я думаю, що наші попередні рекомендації ОБСЄ, вони доступні білоруським уладам. І я розумію, які є тяжкості зараз із польотом Ryanair, і не ясно, що буде відбуватися далі. І ми могли б допомогти розвити нову політику для Білорусі і на білатеральному, і на мультилатеральному узровні. Ми пріоритизуємо такий підход, щоб усіх утягнути у справу. Я лічу, що гэты падыход, які уключае ўсіх, ён вельмі канструктыўны. У нас ёсць розныя прапановы, якія могуць дапамагчы рашыць крызіс, у тым ліку прамоцыя дыялогу ўсіх бакоў. І ми не признаємо порушення права чоловіка, і ми будемо протягувати у гэтым накірунку. Ми представляємо свої народи, і ми розуміємо, що народ Білорусі змагається за свої права і свободи. І ми їх підтримуємо у гэтым. І можна сказати про необхідність наших діянняў у гэтым накірунку, і ми будемо працягваць рабіць усё, што можам, каб дапамагаць бараніць правы людзей. І так, гэта канферэнцыя пра выбары, вернемся же да выбару. Ніхто не можа гаварыць пра дэмакратычнае рашэнне без пытання выбару. Просто ранні вибори, часом датермінові вибори, гэта рашэнне крызіса. І з шэрагам іншых прапановаў, які ёсць у маскоўскім механізме рашэння крызісу, гэта рашэнне. Як яны могуць быць эфектыўныя? Каб быць эфектыўнымі, новыя выбары мусяць падпарадкоўвацца ўсім стандартам АБСЄ. І гэта быў не выпадак выбараў 2020 года у Беларусі. Я быў на беларускіх выбарах на многіх, і я быў у камандзе прэзідэнта Акаева, і я бачыў, як праводзяцца выборы у Беларусі. І ми бачили шмат хібаў у проведенні выбору під час нашої місії. І я не хотів би критикувати гэта все, але ми готові допомогти, як полепшити сам процес выбору. На базі критерію, які у домові 1990 года прописаны, мы готовы дать пэўныя рекомендации. Як вынік наших мінулых резолюций АБСЄ, ёсць пэўны набор рекомендаций, які існуюць, каб палепшыць процес выбору. Я не могу сказаць, што гэта простая рекомендация, але яны даюць шанец на вырашэнне крызісу. І, конечно, потрібна політична воля, каб їх примінити. І, конечно, ці рекомендації усе вже послали білоруським уладам і обмірковували їх. І ми казали, що притягнення цих рекомендацій у життя вельми полепшило процес вибору.
І наша асамблея парламентська БСЄ готова підтримати Білорусь у приміненні усіх цих рекомендацій. І діалог – це основне слово. Тут це завжди основне слово. І усі важливі рішення народжаються тільки у діалогу. І ми готові бути з цим мостом, медіатором поміж народом і уладами, каб домогчися вирішення кризису. І це може бути складано, без сумніву, але коли є воля для цього, воля у народу, тому ліку, каб працювати, то це можуть бути добрі позитивні виніки. І я звертаюся до всіх боків Білорусі, у тому ліку, які не прийшли на цю зустрічу. Я закликаю вас сісти за один стол, і міжнародна спільність постарається допомогти вам. Дякую. Дякую, Роберт, за те, що підкрили, як важливий діалог, і як важливий у тому ліку білоруських уладів. І як ти казав, процес вибору мусить бути відкритим і транспарентним. І так само цю думку важливо донести до офіційних представників влади Білорусі, каб вони розуміли важливість діалогу. І ми вітаємо будь-яку дискусію відкриту і транспарентну, у якої діяльничають обидва боки. І завжди треба думати наперед, треба думати, як вибори можуть допомогти у вирішенні кризису. І як міжнародні назиральники не раз сказали, вирішувати попередні проблеми виразу. Наступний виступовець Касас Замора, який був генеральним секретарем міжнародної організації «Ідея» з 2019 року. Ён удзельнічаў у розных акцыях па развіцці дэмакратычнага кіравання у розных краінах. Да недаўняга часу ён быў чальцом прэзідэнцкай камісіі Коста-Рыкі па дзяржаўнай рэформе, таксама выканаўчым дырэктарам у аналітыка кансалтінг арганізацыі. Дагэтуль ён быў другім віцэ-прэзідэнтам Коста-Рыкі і міністрам нацыянальнага планавання. Дагэтуль сакратаром палітычных справаў у арганізацыі амерыканскіх дзяржаваў. Ён скончыў універсітэт Коста-Рыка. І у яго PhD з університету Оксфорда по політиці. І він так само вивчав громадянські стосунки у Америці. І він хотів би обміркувати два важливих питання. Чому гэты перамовы міжнародныя мусіць быць падтрымлены міжнароднай супольнасцю і што мусіць лічыцца добрымі выбарамі? Дзякую вялікі, Беата, за твоё прадстаўленне мяне. І перед тым, як я пачну адказваць на твае пытанні, дазволь мне сказаць, як я шчаслівы, што ўвогуле гэта дыскусія адбываецца. Гэта надзвычайна важна і своечасова як для Беларусі, так і для ўсіх дэмакратычных сілаў па ўсім свеце. І я вельмі ганаруся, што я працую разам з прадэмакратычнымі сіламі ў Беларусі, тым ліку IRI і IFES-цэнтрам. І я хацеў бы падзякаваць і выказаць сваю павага Светлане Ціхановскай і ўсёй яе камандзе. Вы сталі сімвалам надзеі і пераменаў для мільёна людзей, як унутры Беларусі, так і за межамі. І вы хочаце бачыць дэмакратычнае будучыню для сваёй краіны. І таксама я і розныя еўрапейскія краіны ды іншыя дзяржавы і дэмакратычныя сілы Беларусі. Дзякую вам за такую магчымасць паўдзельнічаць у канферэнцыі.
І так, питання. Чому мета ёсць проведення выборов, і чому вони мусять бути підтримлювані міжнародною супольністю? Короткий відказ на це питання простий. Гэта мету треба підтримати, тому що минулі вибори були сфальсифіковані. І гэта просто був такий виклік диктатури, і стало відавочна, що режим готовий забивати і збивати своїх людей просто, каб знаходитися при владі. Минулі вибори просто з'явилися такою кульмінацією застрашування, яка протягувалася раніше. Довгий відказ на питання зв'язаний з дуже важливою ролью виборів, як таких, для будь-якої країни. І у будь-якій країні вибори, які добре проводяться, вони забезпечують переход влади легітимним акторам. І тільки через сумлінні вибори відбувається один з аспектів демократії, то бок передача влади і можливість змінити владу. Що ми маємо на увазі вибори, які добре проводяться, сумлінно проводяться? Перш за все, ми маємо на увазі, що усі громадяни можуть виказати своє міркування, можуть проголосувати, то бок, і сказати, кого вони хочуть вибрати. Свобода слова і свобода сходу і свобода для медіа гарантована. Ніяких репресій і застрашування опозиції, медіа і громадянської супольності не відбувається. Де незалежні назиральники можуть знаходитися на участках, і де можна оскаржити у судах несправедливі виніки. І зрешті, коли влада може перейти, то це той тип виборів, у тому ліку Білорусі і інші країни мусять імкнутися до таких виборів. А що тичиться Білорусі, ми відомо, що ніводна з цих умов не відбулося під час виборів. То бок відбувався регрес середини 90-х у ситуації в Білорусі, і вибори не можуть лічитися незалежними. Президент Білорусі якби контролює увесь виборчий процес. І коли ви спитаєте у мене, чому міжнародна супольність підтримує ідею нових виборів у Білорусі, перш за все, тому що альтернативи занадто жахливі вогулі, як про їх думати. Тобто це ці статус-кво або просто зникнення суверенітету країни. Тобто ми імкнемося до нових, до легітимної влади в Білорусі. Роля міжнародних партнерів у цьому, каб яны прасачылі, што выбары праводзяцца па міжнародных стандартах, і гэтай традыцыі больш за 20 гадоў. У выніку, што тычыцца Беларусі, там нават не спрабавалі правесці нейкія рэформы ў выбарчых заканадаўствах. І мы пастаянна кажам, што мы абараняем дэмакратыю ва ўсім свеце, і ў той жа час мы вельмі сціпла не дапамагаем Беларусі, а тепер ми могли б допомогти Беларусі, білоруському народу провести нові вибори. Інакше вибор такий, тобто народ протягує жити при корупційній владі і так само при гвалті. Так само важлива інша причина, чому демократичні сили у Білорусі заслуговують наші підтримки. У гэтыя часы у демократичного скептицизму і відсутності упевненості у себе, коли
про будущую демократы столько неопевности. И люди у Беларуси, как и люди у Гонконгу, нагадывали и нагадывают нам, что люди по-ранейшему потребуют демократы. Что демократы – это не некая прихомоть богатых краинов. То бок, это базовая необходимость человечей культуры, человечей натуры во всех культурах. Люди выходят на улицы протестовать, коли яны голодные, не мать чего есть. Как Антуан Сент-Экзюпери, французский письменник, сказал, человечество – это не просто статок, який чекает, что его будут кормить. И это вельми важно для поддержки демократии. Демократия – это единая политическая система, якая ставится до человека как до особы, а не просто как до живёлина. И политические системы мусят поважать человека как особа. И это то, про что смело люди Беларуси нагадывают нам сегодня. И я дякую им за это. Напевно, я мог бы казать про некие аспекты, про которые мы можем домовиться под час перемовов на конт новых выборов в Беларуси. Але покуль не буду. На этом все. Дякую. Дякую, Кевин. Особливо на тем, что ты сфокусировался на этой фундаментальной справе права человека и махчимся международных институций вырешать конфликты внутренние. Теперь мы открываем махчимость питанию с аудитории. У нас питание от журналиста из Украины Виталия Кравченко. И он пытается... Чи можете вы поделиться своим меркованием, с какими проблемами сутыкнется белорусское громадство после детерминовых выборов и какие могут быть решения для таких проблем? Я думала, что Максима, Мискара и Кортни про политичные Максима проблемы могут сказать, але, в принципе, можно начать любой. Клара, может, вы начнете? Вы хотели бы начать? Клара? Мне кажется, вы отлученный микрофон. У меня проблема с выбором. У меня проблемы были с излучением. Питание о том, что Беларусь такая. Ключевые питания, которые будут выкликами у первые месяцы перед выборами и как организовать детерминовые выборы. Как вы ведаете, что Европейский парламент пропонул санкции супраць режиму Лукашенко, и мы казали, что мы просто так не спыним поддержку народа Беларуси. Беларусь – это страна, которая должна была бы участвовать в Восточном партнерстве, но мы не дозволим Беларуси участвовать в полных программах поддержки с боку европейского альянса. И это не только про сотрудничество, это так само про питание про финансовую поддержку полных проектов, и какие скированные урад Александра Лукашенко просто не затвердил распространяют любых фондов от имени Европейского Союза. Я лечу, что было бы очень важно, как знайти хорусников, союзников у Соединенных Штатах
каб зрабіць вельмі дакладную канкрэтную праграму, каб скаардынаваць наступныя крокі ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі і глядзець на Расію таксама і глядзець якія планы ў прэзідэнта Пуціна адносна Беларусі, што ён спрабуе зрабіць. І мы мусім аб'яднаць нашы намаганні Еўропа і США дзеля таго, каб улады Беларусі вызвалілі палітвязню. Мы мусім рабіць велізарны ціск на гэту дыктатуру. Дзякую вялікі, Клара. З пытання Остэн, хацелі б вы пракантраляваць? Вы спыталіся адносна выбарам і першыя крокі, першыя элементы. Гэта ж пытанне. Адкрытасць да дыялогу. Таксама пошукі таго, як задзейнічаць для таго, каб усіх, каб рухацца наперад, каб дацягнуць прагрэсу. Я думаю, што тут дастаткова ведаў. Так, як Роберта сказаў, то, што тычыцца дзіўся БСЕ, напрыклад, вельмі хоча дапамагчы Беларусі правесці справядлівыя і сумленныя выбары у рамках Злучаных Штатаў, як на ўзроўні ўраду, так і НДА. Мы заклікаем і гатовыя дапамагаць у правядзенні свабодных выбараў. Вось, як Клара казала таксама пра пытанні дэзінфармацыі, мы мусім таксама на гэта звяртацца. Але што to take advantage of the opportunities that have been made available to it. The OSCE chairperson і жаданні. І наша старшыня Шведа часта выказваў сваё жаданне распачаць перамовы дыялог з уладамі Беларусі і дэмакратычныя і тыя людзі, якія стоюць дэмакратычныя прынцыпы, таксама кажуць пра гэта. Але пытанне волі, жаданне распачаць АБСЕ, гэта цудоўная пляцоўка для таго, каб быць пляцоўкай. Мы ўсе належым да аднае арганізацыі. Я сустракаюся з маімі беларускімі калегамі. Мы патрафляем размаўляць адзін з адным. І гэта самая тая пляцоўка, дзе можна. Гэта тая пляцоўка, у рамках якой можна рабіць. І вось менавіта такую дыскусію мы робім, такая адказ. Так, яшчэ. Дзякую вялікі, Роберта, вашы адказы. Дзякую вялікі, я прабачу. Урэшце, я вас магу бачыць, да гэтага я бачыў сам сябе. Я поўнасцю згодны з тым, што вы казалі. Першы камень у пабудове – гэта жаданне уладаў Беларусі распачаць дыялогацца. І мы можам абмяркоўваць дэталі выбарчага працэсу і гэтак далі. Як гэта адбываецца, калі будзе адбывацца доўгатэрміновая рэформа ў большай сістэме. А што бракуе? Гэта адзін бок улады. Яны кажуць, не, мы не хочам распачынаць дыялог. Яны не хочуць размаўляць групу, якую прадстаўляе Святлана Ціхановская. Некаторых з іх вядома, што нават абвінавачваюць у тым, што яны тэрарысты. Значыць, гэта пазіцыя ўладаў, якая мусіць змяніцца. Міжнародная супольнасць кажа, што вы мусіце сесці разам і размаўляць. І вось такая платформа. Гэта можа быць АБСЕ, парламенцкая асамблея АБСЕ, мы такая платформа. Вы можаце... Вы мусіце паказаць пальцамі, хто ось вінаваты і гэтак далі. Але мы паказваем, што мы баронім супольныя каштоўнасці. Мы гатовыя размаўляць з уладамі.
і ожидання долучитися до розмови з міжнародною супольністю. Ми спробували у рамках одної супольності у вересні, у рамках одного панелі дискусії. Кришка там була обмеркування, але все одно у вересні. Але все одно треба визначитися. Мені подається, останній раз було таке дискусія твар у твар з владами Білорусі у вересні минулого, коли це не відбувається. Що тоді, які інші інструменти має міжнародна супольність для того, щоб примусити діалоги і пойти далі? Ми відомо, що інструменти ОБСЄ може закликати країну виконувати свої зобов'язання дипломатичні. Є інші інструменти, це санкції, ті ще щось. Так само завжди, як кажуть, треба два партнери для танго. Это, які інші можуть бути інструменти у міжнародної дипломатії? Ми не можемо, ми ОБСЄ не можемо приймати більш жорсткі міри. Як ми вийдемо з цього? Коли не знайти такий шлях, щоб запитати у влади і запотребувати у влади в Мінську, щоб вони зробили жест, щоб вони пішли на зустріч. І з цього глядачі, справді, тут доволі песимістична перспектива. Але все одно треба залишатися оптимістами. Хочеться залишатися. Much elements to remain optimistic. Але я зараз не бачу шмат елементів для оптимізму. І всі наші намагання, ми їх робимо, ми стараємося. І у рамках парламентської асамблеї уладу кажуть, чому ви розмовляєте з людьми, яких ми називаємо терористами. Я лічу, що це неправильно, це не належне чи що вони кажуть. Але ось такі стартові позиції. Як ми вийдемо з цього? Це... Я хотів би, коли є інші пропонови, я хотів би вивчити. Пробачте, що я, може, менш офіційно виказуюся, чим те, що я чув, але огучу. Це якраз питання інструментів, які в нас є, каб створити варти того слова діалог. І з думкою про це ми проводимо такі дискусії. І, можливо, у рамках таких дискусій виникають цікаві думки. Я до вас вертаюся. Так само, Кевін Касас-Самора. Це дуже добрий момент, щоб асенсувати і подумати про варунки, які мусять бути згодні у рамках процесу діалогу, для того, щоб мати варти того слова віроємний вибір. Можна шмат говорити про потребу вибору, і час рішення, але такі умови є. Шерх умов, які повинні бути виконані, щоб почати. Мусить спинитися політична репресія. І політичні в'язні повинні бути визволені. Це не до перемов, це не обнаковується. І теперішній урад повинен гарантувати свободу виказування, свободу преси, свободу сходу. Это то, что я хотел, на чем бы я хотел бы настоивать, это очень важно. У моей части света, откуда я похожу, у нас были такие дискуссии. Относно справа из Венесуэлы, тягом долго перед час. Один из пунктов, який весь час вздымался, один из пунктов. Так, есть два боки, это делю. Два боки делю, але они не ровны. Роля у гарантуванні свободу виказування, свободу сходу, свободу преси падає тільки виключно у рамках компетенції уряду.
Менавіта урад, улады павінны гарантаваць гэтыя рэчы. І гэта нумар адзін. Другое. Украіне павінна існаваць незалежная выбарчая вырчы орган, якому давяраюць абодва улады і апазіцыя. Без гэтага немагчыма мець вераемных выбараў. Трэці, інклюзівны і празрысты працэс для кандыдатаў, для выбараў, таксама павінен быць уведзены. And can be scrutinized by voters. That safeguards are introduced to protect the integrity of voting, particularly if the election is held during the pandemic. Это тоже тычется так само прозрачность голосования и прозрачность подлику голосов. У тым ліку таксама публікацыя пратаколаў па ўсіх выбарчых участках. І таксама адкрытая чацвёртая рэч. Таксама варта веру міжнародныя назіральнікі павінны быць дапушчаны ў краіны, каб яны назіралі. Гэта ключавы элемент у будаванні даверы. І гэта будзе даваць міжнародна прызнае. Пятае. Беларусь патрабуе сур'ёзныя выбарчыя рэформы. Першае, дзеля таго, каб замацаваць. І рэчы ўжо, якія былі прапісаны ў бдзічай БСЕ, ў венецыянскай камісіі, гэтак далей. Самае галоўнае ядро – гэта абарона незалежнасці установ, якія праводзяць выбары. Зважаючы на то, што гэта цяжка дасягнуць перад выбарам, але трэба дамовіцца пра гэта ўнутры краіны. І адзінае, вось такая юрыдычная, інстытуцыйная рэформа створыць адпаведны падмурак для таго будучых дэмакратычных выбараў пасля ў Беларусі. І апошні пункт вельмі важны. Вельмі важна глядзець паза толькі адны выбары, але думаць таксама доўгатэрмінова пра дэмакратычную кансалідацыю. Мы ведаем гэта на падставе досведу 10-годдзяў дэмакратычных пераходаў, транзітаў у іншых краінах. Таму што выбары не з'яўляюцца адразу сінонімам таго, што надышла дэмакратыя за адну ноч. Дэмакратычная кансалідацыя будзе адбывацца цягам шматлікіх выбарчых цыклаў. І практычная выснова адсюль, што выбары, гэта правядзенне выбараў, гэта не вырашэнне праблемы, але гэта адзін з інструментаў, дзеля таго, які будзе рабіць унёсак ва ўсе доўгатэрміновыя працэсы, якія будуць замацоўваць прынцыпы канстытуцыяналізму, шматстайнасці палітычных партыяў, свабода медыяў і вельмі дынамічная грамадзянская супольнасць. Гэта вельмі складаны працэс. Яны могуць таксама вельмі складаныя пытанні ўзняць адносна таго перыядычнасці і таго, калі ўводзяць змены. Гэта ўжо было згадана таксама вельмі добра маёй папярэдніцай у ейных завагах. І гэта таксама пытанне адносна таго, каб увесці пытанне амністыі падчас пераходнага перыяду, падчас дзейнасці судовай улады падчас пераходнага перыяду. Дзеля таго, каб дасягнуць дэмакратычных і мірных зменаў і каб не дазволіць эскалацыі канфлікту. Вельмі важна гэтыя пераходныя пагадненні замацаваць пэўны час. Такім чынам, дэмакратычны пераход да дэмакратыі – гэта вельмі складаны перыяд. І першыя стадыі могуць
принципе закласти альбо навести тенью, альбо закласти подмурок для для наступных питаний. У международного досвіду шмат ёсць прикладов. З усіх регіонів світу можна знайти приклади, як відбувалися демократи, переходи демократії. І у організації міжнародна ідея, інститут за демократію і вибори, підтримку демократії і виборів. Ми підтримуємо демократичний процес у Білорусі, ми готові ділитися уроками, досвідом, але агульно кажучи, ми хочемо підтримувати людей, які ведуть правильне, добре змагання за ті принципи, які ми разом поділяємо. Дякую великий, Кевін. Дякую великі, які, коли ви згадуєте ці технічні аспекти, коли ми хочемо справді провести справжні, варте того ім'я, демократичні вибори. І так само дякую за ось таку більш широку картину демократії. Дякую. Наступне питання, яке ми маємо від Девіда Креймера з Флориди, який питається проведення свободних і справедливих виборів буде означати, що Лукашенко не буде у їх удільничати. Це питання, яке він задає. І я, може бути, звернуся до Світлани, щоб вона прокоментувала це питання. І так само, щоб вона відреагувала на попередні коментарі, дискусії, що було коментарі і ідеї, які були раніше. Дякую велике. Колеги і сябри, я хотіла б особливо відреагувати на некоторі ключові моменти і заваги, які прогучили на цій панелі. Спадарення Клара Добров підкреслила, що треба особливо уважливо ставитися до розвитку демократичних інституцій. Я з цим згодна, я впевнена, що нашмат важніше зробити так, щоб вибори були прозристі і демократичні, ніж той, хто їх виграє. По-друге, я так само згодна, що побудова демократичних інституцій в зоймі час, але этому руху наперед треба надать отповедный импульс. Таким импульсом мусить стать новые демократичные выборы. Спадарня острая, я сгодная с вами, что доклад профессора Бенегдзе, який был подрихтованный у рамках московского механизма ОБСЕ, мусить играть великую. Хотя вся наша организация и ОБСЕ, мы удячны вам за поддержку демократичных идеалов и боротьбы народа Беларуси за сумленные и свободные выборы. Господар Мантелло, дякую великий, что еще раз подкреслили. И мы это добро ведаем, что парламентская семья ОБСЕ – это сябры Беларуси. Дякую великий за вашу бескомпромиссную позицию. Мы вельми это ценим. Мы, я думаю, полностью сгодны с самым важным. Только праз диалог ми зможемо знайти вирішення теперішнього кризису. І я впевнена, що парламентська асамблея ОБСЄ може грати вельми важливу роль у цьому діалозі. Господар Казамора, я з вами так само згодний. Я думаю, що ми маємо дискусію однодумців, що повага основних прав і свобода мусить бути підмурком для демократичних виборів, свобода слова, сходів і асоціації повинні стати підмурком для справедливих виборів. Для цього треба політична воля. І такої волі ми, на жаль, не бачимо віддавна. Теперішній кризис, він виник не тільки тому, що у минулому були несумлені вибори, він наспівав тому, що терпіння тих, чиї прави тривання тих, чиї прави порушалися, скончилося. Хотіла б так само відказати на питання удільників. Я думаю, що завтра ми почуємо більше деталів відносно того, які можуть бути виклики при проведенні сумленних виборів. Одно я можу сказати вже сьогодні. Це не буде просто. Але у Білорусі достатково експертів всесвітнього рівня і чесних людей, як це вирішить, сумлених.
Лукашенко брать удел у будущих выборов. Отказываем мне просто. Я уже это сказала. Мы повинны и мусить исти политика по литере закона у проведения новых выборов. Дякую великі, Світлана, за гэтый адказ, а таксама за адказ на каментары. І ўсе гэтыя пытанні мы будзем абмяркоўваць сёння пазней і заўтра, таму мы заклікаем удзельнікаў заставацца з намі, удзельнічаць у гэтых дэталёвых дыскусіях. У нас ёсць час на некалькі яшчэ пытанняў і наступныя із ад студэнта, які вывучае палітыку і міжнародныя стасункі ў Англіі. І яна хоча ведаць, якую ролю студэнты ў Беларусі і вакол Беларусі могуць сыграць у пабудаванні дэмакратычнага грамадства. І як можна гарантаваць, што не будзе гэтага абстаноўкі застрашвання і што гэта не спыніць дэмакратычнае развіццё ў Беларусі. Не ведаю, хто хоча адказаць першым на гэтае пытанне. Важнае пытанне пра ролю моладзі і студэнтаў у прамоцыі дэмакратычных нормаў у Беларусі, не толькі ў Беларусі. Можа быць, Светлана. Усе разумеюць, што студэнты – гэта будучыня Беларусі, і роля студэнтаў пасля выбараў была відавочная, і столькі моладзі выйшла на вуліцы гарадоў, каб адстаяць свой голас і ва ўніверсітэтах, і ў іншых навучальных установах. Студэнты дэманстравалі сваю волю, што шмат хто з іх быў адлічаны. І тыя студэнты, якія былі змушаны з'ехаць, я больш чым упэўнена, што ў гасцях добра, але дома лепш. Яны хацелі б вярнуцца, каб разам будаваць новую Беларусь, каб быць карыснымі сваёй краіне. І заклікаю ўсіх студэнтаў вучыцеся, добра вучыцеся, каб потым увесь свой досвед і все веды выкарыстоўваць на добро нашай улюбёнай Беларусі. І другое пытанне, Беата. Так, прабач. Другое пытанне, як вось гэтая абстаноўка страха, якая зараз існуе, як яе змяніць і як зрабіць больш еўрапейскую атмасферу для студэнтаў у гульні. Мы цяпер кажам пра страх унутры Беларусі, так? Так. Вы ведаеце? Людзям страшна, вельмі страшна. Але ўсё абдымнае пачуццё, якое аб'ядноўвае беларусаў цяпер, гэта не толькі страх, таму што ён не аб'ядноўвае. Яшчэ іншае пачуццё – гэта гнеў. Гнеў, які перарастае ў энергію. Гнеў ад таго, як, што робіць з тваім народам, што робіць з невінаватымі людзямі, як змушаюць катаваннямі і гвалтам, змушаюць людзей сканчваць жыццё самагубствам. І гэта жах. І гэты гнеў зараз перарастае ў энергію, якая прымусіць людзей змагацца, працягваць змагацца за новыя выбары, за дэмакратычную будучыню. Вы ведаеце, я ўпэўненая, што прайшоўшы ўсе тыя выпрабаванні, якія выпалі на долю беларусаў, праз гэты жорсткі рэжым, вельмі хутка дазволяць беларусам перавесці гэтую энергію ў дэмакратычную плынь і дэмакратычны падыход да сітуацыі сваёй краіны. Вельмі хутка, прабачце, я паднялася чацвёрты раз,
вельми хутка люди перейдуть до демократичних принципів при будуванні нової Білорусі і у во взаємодочиненнях. Дякую. Thank you very much. Дякую. Я думаю, особливо важно ось эту енергію у правильну, вірну конструктивну плинь перевести, щоб дозволити людям, особливо молодим людям, удільничать у громадському житті і у демократичних процесах і не віддалятися від їх і відчувати, що вони є часткою рішення. У нас залишається 5 хвилин у цій панелі. І було б добре, щоб усі панелісти зробили кілька фінальних коментарів. І ми почнемо, напевно, з кінця, почавши з Кевіна. Будь ласка, Кевін. Дякую щиро, Беата. Я просто скажу, що ми моцно підтримуємо, ми стоїмо побач, плечо до плечу з продемократичними силами Білорусі. Іде боротьба і важливість цієї боротьби, вона важна не тільки для Білорусі, але й для усіх демократичних сил вокруг світу. І ви змагаєтеся за добро у такий момент, коли шмат людей вельми скептично ставиться до будущего демократ, и змагання ваше має велике значення для всього світу. І ми тут з вами, щоб допомогти вам підтримати його. І ми можемо вас підтримати різними шляхами. Наприклад, ми можемо дати вам технологічну підтримку, яка необхідна для проведення сумлінних виборів, які, зрештою, мусять відбитися, щоб народилася нова демократична Білорусь. У будь-якому разі ми з вами, і ми тут, і ми готові бути часткою цієї боротьби. Я вельми гонорюся, що ми зараз гэта абмярковуємо і вельми рады удзельнічаць у гэтай дискусії, у гэтай критично важний час. Дякую. Дякую, Кевін. Важність демократи на міжнародному узровні. А тепер да. Дякую, Беата. Як генеральний секретар у 2016 році я розмовляв з Віктором Гумінським, який тепер генеральний секретар ZOiS, і я його попросив організувати однослову сесію у Білорусі, і він сказав, звісно, ми будемо годову сесію 2017 року зможемо організувати у Білорусі. І для мене було складно розтлумачити іншим ОБСЄ учасникам, чому я звернувся до Білорусі з такою просьбою. І вони мене запитували, чому ти туди поїхав і попросив провести там сесію. І я звернувся до уладу Білорусі і так і сказав, що ми хотіли б тут годову сесію нашу зробити і заангажувати громадянську супольність у її, і зладити такий великий форум для громадянської супольності, для незалежних організацій, щоб вони всі зустрілися. І там на відкритті Олександр Лукашенко велику промову казав. І у той час була надія, тоді ще був початок, так би мовити, увертюра до того, що сьогодні починається. І тоді нам здавалося, що все буде добре, але зараз ми бачимо, що ситуація вельми погоршилася. І я протягую казати, що треба звертатися до всіх наших партнерів, з якими ми говорили під час тої годової сесії, протягувати, догрукуватися до їх і
спробувати з ними розмовляти, спробувати, щоб вони відчинили для нас двері і сказати їм, що ми не вороги, що ми просто хочемо їм допомогти. Але вельми важно відчинити для нас двері і дозволити нам ОБСЄ допомогти вам у вирішенні кризису. А так само відчинити двері для громадянської спільності і для недержавних організацій, щоб вони удільничали у цьому діалогу. Тобто, саме головне, відчиняйте двері і розмовляйте з нами. Дякую, Кириласка. Господарня Острий, дякую. Я хочу протягнути про те, що казала, що США підтримує білоруський народ, і ми сподіваємося, що їх чекає демократичне і щасливе будучення. Ми будемо протягувати, потребувати від режиму, підтримувати, не порушати права чоловіка. І ми будемо виказуватися за підтримку свободи слова, свободи сходу, свободи медіа. І ми будемо використовувати усі механізми, які у нас є, щоб підтримувати білоруських людей у їх змаганні за демократію. І ми будемо лобіювати санкції супроти білоруських чиновників. Була дискусія на минулому тижні. І буде розпрацьовуватися новий указ, щоб вводити нові додаткові санкції супроти режиму Лукашенка і супроти підприємства, які підтримують фінансово цей режим. Тобто це змагання довге, і воно ще довго буде протягуватися, і ми з білоруським народом. Дякую, Кортні. Клара Добров. Клара мусила відлучитися, бо інші справи. Тоді фінальне слово господарині Тихановської, ніякі останні коментарі. Дякую всім щирі, всім тим, хто присутнічав сьогодні на цій конференції. Для нас, білорусів, це вельми важливо. І особлива подяка Олександру Шлику, моєму спеціальному представнику по виборах, за організацію цієї конференції, а так само Беаті за модерацію. Ще раз дякую усім удільникам і експертам, що ви вилучили час для обміркування нових виборів у Білорусі. І я сподіваюся, що завтра буде не менш продуктивна дискусія. І такого кшталту дискусії конференції. Це початок для сумлінних виборів в Білорусі. Я впевнена у цьому. І ви сьогодні віддали частку себе, щоб у нас все хоча й трималося. Усім щирі дякую. До побачення. Дякую, Світлана. Дякую усім удільникам нашої дискусії, усім, хто долучився до нашої дискусії. Дискусія тепер буде протягуватися, зараз буде друга її частка. Завтра ми будемо обговорювати короткотермінові і довготермінові виборчі реформи. І на цьому я скінчую, і я передаю слово Олександру Шлику. Дякую щирі, Беата. Дякую за вашу модерацію. Дякую за ідеальне проведення цієї панелі високого рівня. Ми протягуємо і одразу переходимо до політичної панелі. Раді дати слово господару Майклу Мейру Резенте, який буде модератором у цій панелі. Я бачу, що всі наші панелісти вже долучилися, тому без маруджування переходимо до політичної панелі. Щиро дякую. З нами зараз біля 80 глядачів. І за нашої прямої трансляції назирали кілька сотень чоловік на Ютуб. Усім нагадую, що трансляція цієї конференції і записи будуть доступні на Ютуб пізніше. Тепер, будь ласка, Майкл, передаю вам слово. Щиро дякую, Олександр, за те, що передав мені слово. Я сподіваюся, всі мене добре чують. Всім бажаю доброго вечора у Мінську, а так само у Берліні, і в усіх інших городах, відкуди ви нас глядите, можливо, нікому і у США.
Гэта вялікі гонар удзельнічаць у гэтай дыскусіі. Вельмі рады, што я магу быць часткай гэтай канферэнцыі. Размаўляцца з Светланай Ціхановскай. Ёсць некалькі пытанняў, мы іх абмяркуем больш дэталёва. А перад тым, як перадам я слова спікерам, трохі скажу ад сябе. Я Міхаэл Мейер-Рызента, я прадстаўляю дэмакратычны інстытут даследавання у Берліне. У нас некалькі офісаў, напрыклад, в Украіне таксама. Гэтуль я працаваў у офісах АБСЕ і ў Еўрасаюзе. І я згодны з Кларай добра у тым, што меркаванне ўсіх нашых інстытуцый. Наша асноўная ідэя – гэта падтрымка дэмакратыі і узмацнення дэмакратыі. І я б хацеў працытаваць Шона Мане, што ўсе змены робяцца людзьмі, але падтрымліваюцца інстытуцыямі. Таму роля інстытуцыі ў дэмакратызацыі вельмі важная, і у нас у інстытуцыі на нас таксама ляжыць вялікая адказнасць. І памятаючы пра гэта, у апошнія месяцы у нас было некалькі сустрэчаў з партнэрамі наконт выбараў, і мы абмяркоўвалі інстытуцыйныя аспекты сітуацыі ў Беларусі і канстытуцыйную рэформу ў Беларусі і новыя выбары ў Беларусі з экспертамі з Беларусі. Я хацеў бы падзяліцца сваімі думкамі пра гэту панель зараз. Я думаю, адно з асноўных пытанняў нашых гэта, чаму мы гэта робім, чаму мы абмяркоўваем пазачарговыя выбары, калі шмат людзей не вераць, што яны адбудуцца. І я назіраў за палітычнымі транзіцыямі шмат гадоў, і часам падаецца, што нічога не зменіцца, а раптоўна ўсё змяняецца, і пра гэта важна памятаць. І я лічу, што вельмі важна мець веру, але і працаваць энергічна, каб гасы беларусаў пачулі. І у гэтым таксама палягае важнасць дыскусіі нашай сённяшняй. Другая важнасць у тым, што мы звязваліся з прадстаўнікамі беларускага ўраду, і я не вельмі здзіўлены, не прынялі наша запрашэнне. І яны прызвычаіліся ўсё рабіць за зачыненымі дзвярыма, і адміністрацыя Беларусі проста ёй не дазволена ўдзельнічаць ні ў якіх такога кшталту дыскусіях. Але мы мусім памятаць, што ўсё роўна існуе шмат людзей, якія працуюць на дэмакратычную транзіцыю ў Беларусі. І мы таксама шмат кажам пра страх. І я разумею гэта, калі мы паглядзім на падзеі Беларусі са жніўня 2020 году, я думаю, людзі, якія тут удзельнічаюць у дыскусіі, людзі прадэмакратычных сілаў, яны ўпэўнены ў сябе, яны абмяркоўваюць шлях да дэмакратычнай Беларусі. І мы бачым, што у дыктатур няма такой упэўненасці, у іх няма такой смеласці. Яны проста хаваюцца і хлусяць, і робяць выгляд, што не робяць. І я ўпэўнены, што ўдзельнікі гэтай панэлі пакажуць, што такое добрая Беларусь, што такое эксперты сапраўдныя Беларусі. І тое, што мы робім дзеля Беларусі. І з гэтымі рэмаркамі, скончыўшы, я даю слова першаму спікеру. Я ведаю, што нас перакладаюць на тры мовы, спадзяюся, я не занадта хутка размаўляю. І я пачну з таго, каб
попросить усіх вас сказати за 5 хвилин, що ви лічите на конт теперішньої ситуації, куди вона йде, і як нам з цієї ситуації прийти до виборів, і що ми можемо робити, що в наших силах, щоб привести до цих нових виборів. А уже після такого уступу ми перейдемо до більш глибоких питань. І перший у нас у списі – це Франок Вечорка. Я думаю, шмат хто з вас його відає. Він активіст, журналіст, працював на Белсаті і на Радіо Свободі. І він дарається по політичних справах Світлани Тихановської. І він досягнув шмат на своїм місці, шмат зрухав, Білорусь стала бачною, і дякуючи його праці, і він зараз потлумачить з його пункту глядження, де ми зараз знаходимося і що зараз відбувається. Дякую велике за організацію цієї конференції. Моє віншування Олександру Шлеку і всім удільникам попередньої панінки. Ми зараз на початку третьої хвалі білоруського повстання. Усе почалося напередодні президентських виборів минулого року. Три основні сили об'єдналися, три політики зробили разом здимок, і вони показали одинство демократичних сил для того, щоб змінити парадигму. Друга хваля була після виборів, які були сфальсифіковані і які були критичним пунктом у повстанні. Люди по виборах, по них виборах показали, що вони хочуть зміну, вони проголосували за Світлану Тихановську, і можна було, дякуючи новим технологіям, доказати, що вони проголосували за її. Ці технології допомогли показати контраст поміж тими, хто підтримували режим, і тими, хто підтримував демократичний рух. Я тільки що отримав з... Перейду на білоруську. У 9 жнівня беларусы показалі, што большасць за перамены. Гэта праяўлялася праз праграму «Голас», праз асобныя цэнтры фіксацыі, фальсіфікацыяў, такія як «Зубар медыя» і іншыя. І яны выйшлі на вуліцу ў абарону сваіх галасоў. Пасля гэта трошкі тэма пратэстаў пашырылася. Акрамя власна выбараў, людзі пачалі пратэставаць за годнасць, бо першыя пратэсты сутыкнуліся з гвалтам, з катаваннямі, з рэпрэсіямі з боку рэжыму. І трэцяя хваля, цяпер, калі гэтыя пратэсты ўжо былі задушаныя крывавым рэжымам, яны зараз набываюць новую форму, форму мірнага падполля. Але беларусы ўжо саспелі да думкі, што толькі выбары, новыя выбары, могуць вырашыць крызіс, які быў утвораны папярэднімі двума хвалямі. На жаль, дарога ад новых выбараў, яна немагчымая без вулічнага супрацьстаяння, яна немагчымая без будавання новых альтэрнатыўных структураў, якія і лягуць у аснову новага дэмакратычнага грамадства, і яны немагчымыя без міжнароднай супольнасці. Так ці інакш, міжнародны ўдзел неабходны у выглядзе а дапамогі падчас транзіту, транзітнага перыяду, у выглядзе арганізацыі часовых інстытутаў улады для правядзення выбараў і для непасрэдна назірання за самімі выбарамі, каб гэтыя вынікі выбараў былі справядлівыя і прызнаныя ўсімі бакамі. Мы зараз бачым рэжым, які прызнаецца ўскосна ва ўсіх сваіх злачынствах. Спынення самалёта, рэпрэсіі супраць актывістаў, гэта ўскосныя прыкметы няўпэўненасці рэжыму.
Але з іншого боку, ми так само протягуємо руку допомоги. Ми кажемо, що люди, які по той бок стоять, ви так само білоруси, давайте разом з вами вирішимо кризис. І гэты кризис вирішити можна тільки при допомозі нових виборів, до яких ми прийдемо про перемови. Вельми важна правильна, тут не блытаць, з одного боку, гэта примирення, про якое вже говорилося, а з іншого боку, справедливість і законність. Всі виноватые повинні бути притягнуті до адказності, несумненно. Всі, хто здійсняли злочинство, повинні нести покарання. Але з іншого боку, нам треба зробити так, каб вибори, і вони не розкололи громадство ще більш, а каб вони об'єднали громадство, розколоте режимом і гэтым кризисом, який утворився у виніку минулих виборів. Тому що, по сутності, у нас є кризис легітимності, навіть вакуум легітимності. Особа, яка має легітимність, вона не знаходиться у Білорусі. А влада, яка захопила контроль над силовиками, і вона не має легітимності і не має підтримки більшості народу. Каб його вирішити, нам треба, каб один з боків мав можливість гэтую легітимність вернути собі, узнавіць, а гэта магчыма знову ж при допомозі виборів, які будуть признані як білоруським громадством, так і міжнародною супольністю. Я спинюся на гэтым месцы. Я ще раз підтверджу, що я упевнены, що вибори магчымы. Я упевнены, що вибори магчымы у гэтым годзе. Наші експерти і Алекс Шлык розпрацавалі, що це магчыма зрабіць за полтора месяца у теорії. Але гэта магчыма зрабіць при умове, що усе бакі зацікаўлены у тым, каб гэтыя выбары адбыліся. Thank you very much. I was Дякую велике. Hesitating to the end of the translation. Слухав ваш переклад. Дякую велике. Дякую велике за те, що притримуєтеся часу. І що ви так само підтвердили важливість праці, зробленої Олександром Шлыком, і якою ми будемо розмовляти більш детальово завтра. Зараз я даю слово господарині Вольці Ковальковій, яка представляє християнську демократію, яка юристка, яка так само була затримана в минулому році. І вона так само сябра президіуму координаційної ради. Беларуська Ольга. Тягом 5 хвилин поділіться вашими думками про сьогоднішню ситуацію, як вона може далі розвиватися у бок проведення нових виборів. Добрий день всім. Спасибо за організацію. Спасибо моїм колегам, які приймають участь в дискусії. Дякую великим всім колегам, що беруть участь у дискусії. Сказать о том, что меня слышно. Важно сказать, вы чуете меня? Важно сказать, что разгромных выборов для Александра Лукашенко белорусского общества продолжают оставаться освобождение от тех же самых потребований вызволения притязням, а потребований новых выборов. Если мы посмотрим на уже 9 месяцев с августа. Мы не достигли результата по этим трем направлениям. Мы, на жаль, не достигнули вынику по этих трех направлениям. Важно сказать, что продолжает требовать участия в управлении страной. И люди протягиваются потребовать удела в керовании Украины. Мы не выбираем власть. И 26 лет мы не выбираем власть. В какой сегодня ситуации, в каком... И мы можем сказать, находится у яким стані знаходиться громадство Білорусі? Коли влади, люди не вибирають своїх представників органу влади, відбувається мощний розрив. То, що робить призначена влада, не відповідає тим, що хочуть люди. Усі ці процеси ведуть до розколу в громадстві, робить його неустойливим, слабким і порушують працю системи. Практично дійсний режим знищує білоруську державність. І зараз йому допомагають держслужбовці в цьому. Це перша ситуація, погрожає всю
країні, тому що виплачують всі ті кредити по тих великих позиках, які є в Білорусі, будуть не тільки громадяни демократичних поглядів, але і всі білорусі. І відказність зараз лежить на тих, хто в першу чергу знаходиться на тій системі і хто має можливість впливати на її. Менавіта державні службовці мусять подільничати у тиску на вирішення цих кризисів. Білог – це не спинення репресій. Спинення репресій – це відміна антиконституційних законів, але це не слабость, це моц для того, щоб... Я хотіла поговорити про інші речі. На календарі ми маємо червень 2021. У сьогоднішніх варунках нові вибори – це недосягальна мета. Перша необхідна мета для досягнення, для реалізації, це жорстка позиція Євразв'язу США відносно до Росії. Тому що теперішній режим тримається тільки дякуючи підтримці Володимира Путіна. Дякуючи усідозволу і гарантованих кредитів, влада не пойде на проведення нових виборів, тому що вона гарантована їх програє. Любі санкції Європейського зв'язу. Економічне мається обмежуване здіння, тому що влади компенсують гэта підтримкою з боку Росії. І так само про Російську Федерацію іншим чином. Таким чином, до міжнародних умов повинна бути додана нейтралізація впливу Росії у Білорусі. Гэта можуть зробити США і Європа. Те, що Байден буде розмовляти з Путіним про Білорусі, гэта вельми правильно. Але питання, каб там не ставилося під питання, не залежність Білорусі, і розмова мусить бути жорсткою. Можна сказати, що Білорусь – це ілюстрація без немочі західних демократів супроти авторитарних диктаторських режимів. Білоруський режим діяє таким чином, тому що він відав позицію все. Давайте згадаємо судді, які потрапляли у санкційні списи, потім виходять з цих списів. Сьогодні ці судді дають активістам 30 суток і годи по кримінальній відказності. Я не відчуваю, що залишаються безпокараними. Я лічу, що авторитаризм у всім світі відчуває себе доволі вольно. Це не тільки у Білорусі. Мільйони уйгурів у Китаї знаходяться в концлагерах. І це як не перешкоджає мати справу бізнесу з китайськими компаніями. Росія розпочала війну у Грузії, Захід не відреагував. Потім розпочалася війна в Україні, в Донбасі, і ніхто не відреагував. Авторитаризм наступає не тільки в Білорусі, але й повсюди. Коли йде питання про боротьбу за права чоловіка і супродіяння авторитаризму у Білорусі, треба підходити не в одриві, а до всього цього міжнародного контексту, тоді є шанс, що спроби побудови демократії будуть поспіховими. І треба так само зрозуміти, що боротьба за демократію – це серйозне глобальне питання. І це питання, яке стоїть сьогодні перед чоловіцтвом, і це питання демократії в усім світі. Нові сумлінні вибори повинні відбутися, коли будуть спинені політичні репресії, визволяться політичні зневолення, буде можливість повернутися в Україну політичним лідерам, які вимушено знаходяться в імміграції. Обов'язкова мова – це присутність місії ОБСЄ. Сьогодні вельми важна для Білорусі. Це розслідувати політичних злочинств по поводу білоруського і міжнародного законодавства. Дякую. Дякую, Ольга, за те, що ви поглядите на більш широку міжнародну і більш геостратегічний контекст. І ми всі відаємо, грає велику роль, яка грає велику роль в рішенні цього кризису. І зараз я звернуся до Павла Латушки. Латушка, який скончив факультет права, і він був білоруський дипломат, і він був амбасадором у Польщі, у Франції, Іспанії, Португалії, був міністром культури. І останньої позиції, він був директором Національного академічного театру. І він так само сябра президиума Координаційної ради. І він так само старшиня Національного антикризисного керування. Ми хотіли б почути ваші думки і ваше бачення, у якій ситуації ми знаходимося.
помните, какие кроки вы пропонуете для того, чтобы ситуация полепшилась. Господин Латушко, пожалуйста, слово вам. Добрый день, уважаемые участники конференции. Прежде всего, хотел бы выказать дякую офису Светланы Тихановской и Александру Шлыку, которые являются специалистами, экспертами по выборчей тематике. Говорить у Беларуси зараз про будущие выборы довольно складано, але необходимо. Чому? Тому, что сегодняшняя подея, связанная с черговой спробой самозабойства, якое здійснив громадянин Білорусі Степан Латипов у залі суда, коли йому повинен був винесений кримінальний вирок. Вирок показує жах тієї ситуації, яка склалася в нашій країні. Казати про вибори як про позитивну перспективу виходу з складної ситуації у Білорусі необхідно, але перш за все мені подається. Я тут підтримую Вольгу Ковальков. Треба зосередитися на тим, як прийти до цього етапу виборів. Знову у порядку дня стоїть питання, і він ніколи не здимався, які методи і способи досягнення наших метів, початок будівництва нової демократичної Білорусі необхідно примінити. Я в даному випадку кажу про з позиції народного антикризисного управління, офіс, який я означаю, який знаходиться в Варшаві. Ми заходимо з необхідності масштабного тиску на режим і максимальної мобілізації всього білоруського громадства, як тих, хто живе в Білорусі, так і серед великої міграції, яка склалася за межою. Коли ми ставимо це як головний підхід, далі ми мусимо робити наступні заходи. Перше за все тиск внутрі країни, і ми повинні казати про максимальну мобілізацію всього активу у Білорусі. І цьому присвячений той план, який учора був представлений симуляційно-аналітичним ситуаційно-аналітичним центром БАЙПОЛ, який продовжує формування публічних, не публічних, але мирних, я хотів це підкреслити, незалежно від професії, спеціальності, займаних посад, соціальних груп, формування активу, які у рішучий момент буде задіяний для того, щоб показати масовий народний протест незгоду з тим режимом узурпатора, який сьогодні чинить злочинство у центрі Європи. Наступний елемент – це санкції. На жаль, я мушу констатувати повне розчарування у політиці Європейського зв'язу за останні 9 місяців. Не глядячи на те, що ми не однократно казали, щоденно розмовляючи з політиками, представниками зовнішньополітичних відомств, депутатами парламенту, іншими впливовими силами у різних країнах світу. Я тут кажу від імені народного антикризисного керування, кажучи, що режим не буде робити кроку назад, тільки принципові жорсткі санкції можуть спинити хвалю самих масштабних за останні 40 років репресій в Європі. Європейські політики нас не почули, і треба було дочекатися інциденту з самолітом ірландської авіакомпанії Ryanair для того, щоб зробити чергову заяву. Я маю пересвідчення, що за практичною заявою, яка була зроблена керівниками європейських країн, найперш ведучих країн, таких як Німеччина, Франція, практично всіми не пойдуть знову реальні дії. На жаль, таку думку я маю на подставі досвіду зносину з європейським політиком тягом 9 років. Аргумент, який використовується, не витримуються критики, що санкції нанесуть урон Білорусі і що санкції розв'язують руки Росії. Відказуючи на це питання, ви будете просто такий відказ, ви будете назиральниками того, як за 2-3 роки Білорусь все одно стане часткою Росії. Коли ви не хочете нічого робити, то і не треба вводити санкції. Другий термін, другий тезис.
связаны с уплывом на белорусское громадство. Белорусы готовы терпеть санкции тягом месяцев, але не готовы многие годы жить при владе диктатора, які забивая, здекуваются, насилуя, гвалтуя белорусов. Это еще до больших масштабов миграции из Беларуси приведет. То, что отбылся этот инцидент с самолетом, показывает, что режим готов вести на акты международного терроризма. То, что уже выходит тема атомной электростанции в Островце, в Беларуси, это уже погроза ядерного характера. И Лукашенко будет использовать все это, как в декларациях, так и в реальных действиях. Урешті, треба протверезить европейским политикам и брать это под увагу. Наступный элемент правовый тиск. Для этого необходимо не только желание адвокатов, але и политическая воля краину, где может осуществляться правовый переслед режиму прихильников режиму. Я кажу про конвенцию ООН, про сопротивление катаванням, гэта універсальная юрысдыкцыя. Пакуль па гэтым шляху ідуць толькі дзве краіны, гэта Нямеччына і Літва. Іншыя краіны зыходзяць ад гэтага, не прымаюць палітычныя рашэнні для таго, каб адчыніць прававы шлях пераследу злачынцаў. Трэці крок, наступны крок, гэта міжнародны суд у Гаазі. Мы падалі адпаведны запыт, і мы настоюем, каб быў пэўны прэцэдэнт міжнароднага крымінальнага пераследу прыхільнікаў рэжыму. І наступны прававы інструмент ціску – гэта адкрыццё крымінальных справаў па факце захопу самалёта РНР у Літве, Польшы, Латвіі, Ірландыі. Ірландыя пойдзе гэтым шляхам. На сённяшні дзень гэта галоўны. Я таксама згаджуся з Вольгай Кавальковай, якраз гэта я неаднакроць казаў еўрапейскім палітыкам, яны не чулі гэта. Перша, што неабходна трэба зрабіць, гэта вярнуць у санкцыйныя спісы ўсіх тых асобаў, якія былі ў санкцыйных спісах за апошнія 20 год. Беспакаранасць гэтых асобаў дэманструе, што нават зараз, калі яны зноў патрапяць у спіс, праз некаторы час яны будуць з іх выключаныя. Подстава для гэтага наступная. Паміж рэжымам і еўрапейскім звязам была дасягнутая не пісьмовая, але дыпламатычная палітычная угода, вызваленне палітвязняў і адмена спісаў. Гэта адбылося. Зараз рэжым парушыў гэту дыпламатычную угоду. Ён з яшчэ большай колькасцю палітычных закінуў у турмы палітычных, у вязніцы палітычных вязняў, і гэта дае еўрапейскаму звязу аўтаматычна, не разглядваючы дадаткова вярнуць усіх тых, хто знаходзіўся ў санкцыйных спісах, зноў пад абмежаванне ўезду з тэрыторыі Беларусі. Эканамічныя санкцыі. Мы кажам пра тое, што яны рэальна істотнымі, эфектыўнымі, павінны быць і моцнымі, і толькі тады яны будуць кароткатэрміновымі. Казаць пра тое, што санкцыі не даюць эфекту, гэта блеф. Іх проста няма. Ніхто не паспрабаваў іх прымяняць. Калі гэта будуць сектаральныя санкцыі ў адносінах нефтахімічнага комплексу, энергетычнага, фінансавага комплексу, толькі тады будзе рэальны эфект на ўздзеянне на рэжым, і гэта дазволіць нам мабілізаваць людзей на тое, каб яны змаглі перамагчы гэтай жахлівай, вельмі складанай, але так важнай не толькі для беларускага і еўрапейскага народа, але і беларускага еўрапейскага народа, але і для ўсёй Еўропы. Наступны этап, гэта зразумела, выбары прэзідэнта краіны па старай канстытуцыі. Гэта мой падыход. Прыняцце новай канстытуцыі і ўжо пераход да парламенцка-прэзідэнцкай рэспублікі. Калі мы пойдзем іншым шляхам, спачатку будзем праводзіць рэформы канстытуцыі, мы можам атрымаць сітуацыю рэванша ў Беларусі, калі нелегітымны парламент паспрабуе адкруціць сітуацыю не на карысць дэмакратычных сіл. Я думаю, што юрысты разумеюць, пра што я кажу. Яшчэ раз дзякуй арганізатарам і ўдзельнікам гэтай канферэнцыі.
Дякую, господар Латушко, за ваше меркування. Я думаю, що ви сказали наприкінці про послідовність. Ми мусимо це обміркувати більш детальово, це дуже цікаво. Перед тим, як ми почнемо, перейдемо до спадарення амбасадорки Урсули Гачек. Яна перед цим була фінансовим аналітиком і потім перейшла у політику, стала чільцем Сенату у Польщі і представляла політичну партію «Громадянська платформа» у Польщі. І, як ви ведете, яку дуже шмат підтримують у Польщі. Уршуля так само працювала дипломатом. Так само вона працювала генеральним консулом Польщі у Нью-Йорку. І так само вона очолювала місію по назіранні за виборами ОБСЄ у різних країнах. І то, бо вона ведає весь процес знутрі і в різних країнах, де процес виборів був складаним. Спадарня амбасадор, я передаю вам слово. Дякую, Майкл. Дякую вам за можливість удзельничати у цій конференції. Нема простого рецепту, як вирішити цю проблему, як допомогти демократичним силам у Білорусі, коли ми кажемо про проведення демократичних виборів і знесення теперішнього режиму. Але до виборів треба рихтуватися. Апошні 30 годов у гэтай частцы Европы шмат было прыкладаў таго, як людзі спрабавалі змяніць рэжым дэмакратычнымі выбарамі, некаторыя з іх былі паспяховымі, некаторымі не. Мне здаецца, што важную ролю у 2010 годзе був такий аналіз, Балтон Волчек робив аналіз, що важливо у такому процесі. Щоб ідентифікувати фактори поспіху, часом тут ведеться про некі знешні політичні фактори. Знешні, я маю на увазі ті, які поза контролем людей, поза контролем сьогоднішньої опозиції. Теперішні, ми хочемо, щоб теперішній режим сів за стол перемовів, і це рішення за режимом так само. І ми казали шмат про знешні чинники, і сьогодні я б хотіла на трьох сферах сконцентруватися. Ті фактори, на які опозиція не вельми може повпливати сама. Звісно, вибори відбудуться у Білорусі. Парламентські, ці місцеві, ці врешті-решті президентські. І чекаючи на ці вибори, що може зробити опозиція? Ми не можемо просто сидіти і чекати, коли режим повалиться. Ми мусимо думати про економічні санкції і про болючі економічні санкції. Протести, які ми бачили, вони безпрецедентні по своїй довжині і інтенсивності. Рано чи поздно відчиниться це вікно можливості для проведення виборів. Але, звісно, ми мусимо робити знижку на суворі репресії. І узгадуючи про скандал з міжнародним польотом, з посадкою самолітом, ми бачимо, що сидіти, склавши руки, не випадає. Так що ж може зробити опозиція? Я можу пропонувати
такую нібито альтернативу. Так само ми думаємо про некі внесення змін у виборчий кодекс. Перш за все, важливо для опозиції у плані підрихтовки. У минулом вельми просто, не только у Беларуси, а у інших кранах так само, просто було винуватить оппозицию за то, что выборы не удалися, выборы провалилися. Я не люблю слово об'єднуватися, я люблю слово кооперувати, супрацовничать. І это нашмат простей, чем об'єднуватися. Кооперація, супрацовництво дається простей у всім опозиції у тим ліку. У решті-решт відбудуться вибори, і на яких буде присутнічать опозиційний кандидат. Але ось це об'єднання може бути не так важливо для опозиції, але може не відбитися до проведення цих виборів. Але менавіть ось це супрацовництво його реально побудувати. Я думаю, що важливо пам'ятати про те, хто головний ворог, а хто просто такий твій противник, але на твоїм боку. Важливо пам'ятати, хто насамперед дестабілізує ситуацію в Україні і що відбувається з економікою при зміні режиму. І ми мусимо шукати альтернативи, і режим мусить бачити, що опозиція, принаймні, поміж собою узгоднила свої дії. Другая важная речь для подрыхтовки до выборов, это подрыхтоваться до выборчей кампании. Я бачу, что виды оппозиции сегодня вельми эмоциональные. Але важно памятать, что режим отобрал у оппозиции махчимость просто на вот удельничать у политичном житті країні. И им важно однекуль знайти этот досвід, как рихтуватися до выборов. И они так само мусять супротстоять целой машине державной пропаганды, державной медіа. Застрашування і репресії з одного боку, з боку держави, гэта опозиція мусить з гэтым змагацца. І вельмі важна стварыць пазітыўную альтернатыву усім дзеянням і ўсёй яго праграме режиму. Але гэта ў той час вельмі складана. Наприклад, можуть бути дискусії, що треба бойкотувати вибори. З мого пункту глядження, з мого досвіду, я хочу вам сказати, використовуйте кожен шанец, щоб промотувати свою платформу, свої ідеї, свою програму. Так само, як політики, будьте готові відказати на питання, що ви супротивляєте цьому режиму, що ви маєте у відрозні від його. І то ви мусите розуміти, що середньостатистичний чоловік, який голосує, чого він хоче, його жадання, його помкнення. І вам треба доносити свій меседж, свої думки до виборця. І так само рихтуйтеся моніторити вибори і глядіть на те, наскільки сумлінно вони проводяться. З пункту глядження закону і з пункту глядження усіх процедур виборчих адміністраційних.
міжнародні назіральники з АБСЄ і з інших місій у 2020 році не змогли трапити у Білорусь, щоб назірати за виборами. Тому ви мусите бути готові і до такої ситуації. Опозиція мусить працювати з громадянською спільністю, проводити різні питання, щоб розуміти ситуацію внутрі країни. І з громадянською спільністю завжди треба підтримувати міцну зв'язь і підтримувати довіру до себе, людей. І часом люди бояться ось цієї посткооперації опозиції з владами, але цього не треба робити. Опозиція мусить робити діяння, які є часткою її програми, але так само їх мусить підтримувати і міжнародна супольність, у тому ліку, технічна. Тобто, коли є, коли відчиняється це вікно можливості для опозиції, опозиція мусить бути готова, щоб скористатися цим моментом. Дякую. Thank you very much, Ambassador. Щиро дякую, спадарний амбасадор, за ваше детальове міркування по ситуації. Мені було дуже цікаво. Коли поглядять на різні транзиції у різних країнах, переходи влади, вони виглядають часом по-різному, і це може бути часом складно, тому що є великий вакуум, і люди не сопротивляються. Але часом під час таких переходів люди користуються моментом, і коли їм довіряють, то все отримується. А часом у некоторых переходных периодах не все раскрывают свои карты, и врешті ж все отримується не ідеально, але у любым разі варто спробовать, тому що гэта магчимость. Але ці варто гэта було того, врешті ж бачно наприкінці. І у любым разі вельмі важно завжди визначати, які мінімальні умови потрібні для такого процесу переходу, процесу перемови, і так само технічні деталі таких перемов і переходу. Некоторі спікери казали про міжнародні санкції, позицію Євросоюзу і інших країн, і це важлива тема. Я на неї трохи засяродився сьогодні, але на жаль, ми як група, як представники, не шмат можемо зробити на консанкції, ми просто експерти у демократи, хоч ми підтримуємо білорусів. У нас з'явилися питання, і я почну з Лайма Лемікене з Литви, з парламенту Литви, Кляска. Дякую. Моє ім'я Лайма Андрікеня, я з Литовського парламенту. Але я ще представляю і Європейський Совет. І я хочу подякувати команді Світлани Тихановської за організацію цієї конференції. Моє питання про виборчу реформу в Білорусі. В Україні, де усі медіа, усі люди під тиском влади, де більше за 400 політв'язнів, і ця лічба росте, плани Лукашенки, так званої конституційної реформи, кажуть про те, що він пробує відкласти як мага надовжей і притримуватися статусу кво. І дуже важливі позитивні
тенденція, про які важно подумати. Рух демократичний, він трансформується, становиться децентралізованим, і таким чином він може більше супротивляти режиму, його складно контролювати. Люди по-новому думають, і нове покоління думають по-іншому. Демократичні сили чекають нових виборів у цьому році. І сьогодні, наскільки я розумію, ми розмовляємо про резолюцію, про перемови і так само про позачергові вибори ранні, які можуть бути проведені. У цьому контексті деякі політики казали, що Білорусі потрібна масова реформа виборчого законодавства перед тим, як будуть проведені вибори. У парламентській асамблеї Совету Європи було вельми бачено, гэта дискусія велася, і що обов'язково потрібна ось гэта виборча реформа у Білорусі. Моє розуміння, що є надія добрих виборів, коли будуть нові люди відказані за проведення гэтых виборів. Навіть у межах сучасного законодавства може все отриматися. І моє питання до всіх білоруських панелістів. Як ви вважаєте, чи це так? І чи це реалістичний сценар, коли буде незалежна виборча комісія організовувати нові вибори без проведення попередньої виборчої реформи? Білоруські сябри, чи ви відчуваєте себе моцними переконати своїх громадян, що такі мінімальні зміни зможуть допомогти провести вибори на міжнародному узровні? Дякую, вельми цікаве питання. Де починається реальна реформа, і чи варто починати, або це просто фасад для подій. У мене ще питання від удельника з-за межі. Зараз ми послухаємо, потім вернемося до панеліста. Тепер колега з Білорусі, з ВХД. Одне питання від ВХД. Але спочатку два міжнародних коментарі. Іва Нільсон, міжнародного міністерства Швеції. Будь ласка, ви можете, я вас не бачу, ви можете задати ваше питання тут. Мені здається, що вас тут нема. Добре, ми до вас вернемося потім. Покуль я дам слово господарю Віталю Римашевському з партії БХД з Білорусі. БХД з Білорусі. Віталь, ви тут? Ну, на жаль, ми нікого не чуємо всіх. Ну, ладно, питання були вельми цікаві. Я б хотів вам передати. Перепрошую, у мене були технічні проблеми з доступом. Я можу говорити, так? Добрий день. Добрий день, дякую організаторам. Я вельми радий прийняти удел у цій зустрічі. Прибачте, я зараз у дорозі, мені незручно без відео. Тому не можу відео влучити. Я хотів у якості дискусії зробити наступний коментар. Ми кажемо про перемоги. Свободних виборів, але, к сожалению, совершенно очевидно, що білоруський режим сьогодні ці вибори проіграє. Ніким переговорам він не готов. Він не готовий до ніяких перемог. Коли ми пропонуємо перемоги, на нас заводять нові справи. І сама риторика многих виступовців, мені подається, ми гэта розуміємо, яна припускає інструменти з минулого, інструменти, які апошні працюють. Я підтримую той тезіс, який огучила Ольга Ковалькова. Треба розглядіти, треба комплексний підхід, розглядіти інструменти усіх країн Європи і США. Треба працювати з авторитарними режимами. Мені це не зовсім коректно зараз ставити питання про Білорусь. Треба було б
непосредственно ведут, ну, с политическими оппонентами. Треба вести перемовы. Перемовы ведут до диалога, влада не готовая, а перемовы ведутся с политическими оппонентами, с ворогами. Вы видите, что отбывается. Вы бачите, что за злочинства, которые были по часу протеста, никто не понес никакой отказности, немогчимо и контрпродукционно, кажите про общего контекста разговора. Есть варианты проведения свободных выборов. Поза агульным контекстом размову с авторитарным режимом у Беларуси, але и зрозумела с Владимиром Путиным и с Кремлем. Зрозуміло, Беларусь не была б чорною дзіркою у питанні демократії на мапі Європи, коли б не було б Росії. Так було б, це не було б Придністров'я, Абхазія, Повночна Осетія, вони б не були такими чорними дзюрками без Росії. Коли брати білоруські одноособну справу, випадок, не розглядаючи в контексті підтримки економічної, політичної і була готовність військової підтримки з боку Кремля, мені здається, це буде не зовсім правда. Мені здається, що ревізію інструментів Європейського зв'язу у розмовах з авторитарним режимом треба терміново провести і переглядіти свої підходи. Это не значит, что треба отмовиться от перемоги, але треба так само уличить помылки, которые были сделаны ранее, и не повторять, иначе мы не достигнем успеха. Дякую. Дякую, Віталь. Я могу додать это до питання. Мы зараз у нас есть шанс. Почуть Еву Нильсен. Чи ви тут? Ми я узнали статус себе у зоні панеліста, і нам мусить з'явитися. Зараз вернемося до наших панелістів. Питання були узнати, і було підкреслене це. Питання, чому ми говоримо про перемови на цьому етапі, дуже важливо сказати, як амбасадарка Гацек сказала, треба казати про сценарій, це не сьогодні буде. Франк так само сказав на початку, мені подають, що режим не має ніякої легітимності. І, можливо, буде ситуація, коли вони спробують шукати легітимності, і тоді можна буде розмовляти про різні сценарії, і тоді казати про перемови, і які будуть мінімальні потребування для того, щоб хутко вирішити. Ці можна буде хутко вирішити, і, як правильно сказала наша литовська колега, це будуть тільки поверхові, фасадні зміни. І у людей не буде ніякої можливості попливати. І таким чином я вертаюся знову ж до наших панелістів і даю вам можливість виступити в ранок, щоб ви відреагували на питання наших учасників. Мені не шанцює з відказами. Ранок, коли ласка, подайте знак, коли ви тут. Мені здається, що я бачу вас, Ольга. Ви мене чуєте? Дивіться, я хотів б некілька моментів підкреслити, відреагувати на те, що було з подарення Сула сказала, що вибори ці бойкот. Відповідно, що проактивна позиція – це удел у процесі, які відбуваються в Україні. І важливо мати можливість доносити свій меседж і свою агенту. Бачите, у цьому році, у Білорусі, місцеві вибори, хоча за все, будуть відмінені, хоча за все, по вирішенню парламенту. Планується внесення змін у Конституцію, у першиню. У Білорусі це буде зроблено не шляхом референдуму. Це означає, що влади не прагнуть не чути білорусів. Білорусі, які виступають супроти один уладдя, самовладдя, але влади покажуть, що можуть одноособно переносити, вирішати будь-який процес, не орієнтуючись на міркування людей. Сьогодні законодавство, яке є в Білорусі, забороняє бойкотувати вибори.
Я як політик, яка брала удзел у розных кампаніях, мы і байкотавалі, і дзейнічалі працэсах. Я лічу, што мы не, калі не удзельнічаем у выборах, значит, мы не удзельнічаем у працэсе, мы не даносім свое послання. Якраз выборы адзін з такіх інструментаў. І калі што ў тым, што тычыцца пытання змена ў законадаўстве, відавочна дэмакратычная супольнасць ад выбараў да выбараў і праз кампанію назірання права выбара іншых увесь час свае прапановы ўносіла. Ведаеце, што пасля выбараў 2016 і 2019 гадоў ёсць рэкамендацыі місіі ВСЕ, але, на жаль, на сённяшні дзень ніводны з іх у Беларусі не выкананы. І тут хутчэй для юрыста гэта пытанне правапрымяняльнай практыкі. Я перакананы, што нават пры дзейным заканадаўстве ў Беларусі можна правесці сумленныя выбары. На гэта няма палітычнай волі. Нішто не перашкаджае сёння сумленна палічыць галасы, паказаць кожны бюлетэнь. На гэта няма палітычнай волі. Відавочна, калі гаварыць пра стандарты выбараў у Беларусі, да іх павінна быць давер у Беларусі. А давер можа быць толькі ў тым выпадку, калі мы разумеем ЦВК і іншай камісіі, створаныя з розных суб'ектаў, не толькі пра ўладных структур. І мы бачым, што ёсць свабода. Ёсць магчымасць выкарыстоўваць СМІ, ёсць магчымасць адкрыта галоснага падліку галасоў. І гэта рэальна, на гэта няма палітычнай волі. Якраз, калі мы гаворым пра перамовы і санкцыі, санкцыі гэта інструмент ціску, прымусу да перамоў, а сам інструмент предмет вырашэння гэта перамовы. І ёсць агенда парадак дня, і гэты парадак дня можна фармаваць, калі мы разумеем, што ёсць перадумовы. Сёння, на жаль, у варунках жахлівых прэсіяў і павялічэння колькасці палітвязняў складана працэса казаць пра перамоўны працэс. З іншага боку, з боку ўладу, мы не бачым гэтай гатоўлівасці супольнага вырашэння крызісу. Гэта не крызіс, хачу падкрэсліць яшчэ раз, дэмакратычнай супольнасці, гэта крызіс усяго беларускага грамадства. Пераадольваць гэту перашкоду трэба ўсёй краіне. Пакуль мы бачым здачу дзяржаўнасці і разбурэння інстытуцый з боку ўлады, не больш за тое. Таму мне падаецца, што всім, хто жыве ў Беларусі, незалежна ад палітычных поглядаў, трэба задумацца, мы адзіныя ў тым, каб захаваць і развіваць дзяржаву пад назвам Рэспубліка Беларусь, а не якімсь чынам штосьці разбураць. Дзякую. Дзякую, Вікі. Я думаю, што мы ўсе згодны, што палітычная воля гэта ключавое пытанне, і гэтай волі зараз нема. У той жа час тое, што вы кажаце, гэта таксама важна. Магчымы перанос мясцовых выбараў. Гэта так сама, як святкаванне 9 траўня былі перацягнута. Гэта важна, што ўлады баяцца мабілізацыі любой. І гэта то бок, ўлады не маюць упэўненасці ў любым гэтым працэсе. Яны ўсе баяцца, што працэс можа пайсці на шкоду ім. Франак, вы вернуліся, скажыце, што вас ведаць. Я буду гаварыць пра мясцовыя выбары. Гэта азнака ягонай слабасці, што ён не хоча ні любой. Лукашэнка не хоча актыўнага грамадства. Тыя структуры, якія з'явіліся ў восень прошлага года, гэта і ёсць натуральная грамадзянская супольнасць, якой ён не здольны нічога проціпаставіць, акрамя гвалту. Мы упэўнены, што новыя прэзідэнцкія выбары і парламенцкія выбары сумешчаныя, яны могуць адбыцца, я яшчэ раз паўтару, вельмі хутка. І угледзячы на тое, як развіваецца сітуацыя імкліва пасля самалёта з Раманам Пратасевічам, гэта таксама і працэс дыялогу і перамову будзе імкліва развівацца. Нашая з вамі задача – гэта падрыхтаваць умовы, каб у нас дакладна быў, напрыклад, Себастьян Курц, адказны там медыятар, каб у нас быў Меркель і Макрон, гатовыя ўзяць на сябе адказнасць гарантамі
выніку перамоваў. Каб у нас быў Роберта Мантэла, парламенцкая асамблея БСЕ гатовы арганізаваць пляцоўку, месца, фармат перамоваў і быў гатовы пераможчык. Многія параўноўваюць гэта з перамовамі ў Польшчы, многія параўноўваюць з Украінай, якая нікуды не давяла. Можна параўнаць з перамовамі ў паўднёвай Афрыцы, калі вырашалі пытанне пасля апартэіду. І там таксама быў крытычны момант, і таксама не было падставаў для прымірэння. Але яны гэты стварылі гэты перамоўны працэс, запушчаны, які ў выніку прывёў паўднёвую Афрыку да дэмакратыі. Нам трэба адно іншае не выключае, тут я з Пал Палычам згодны. Ціск, ён толькі ўзмацняе нашыя перагаворныя пазіцыі. Ніхто не мае сумневу, што Лукашэнка будзе добрым перагаворшчыкам. Нам амаль няма шансу, што ён у прынцыпе на гэтыя перамовы пойдзе. Хутчэй за ўсё перамовы будуць з тымі людзьмі, якія вакол рэжыму прадстаўляюць розныя групы інтарэсаў. Гэта бізнес, сілавікі, мясцовыя чыноўнікі, гэта тыя людзі, якія так ці інакш будуць прымаць удзел у пабудове новай Беларусі, якія падзяляюць нашыя каштоўнасці. Дыялог і перамовы, у прынцыпе, гэта розныя рэчы. Перамовы – гэта частка дыялогу, але гэты дыялог не выключае перамовы. Перамовы маюць канкрэтную задачу. Гэта вось гэтыя выбары, якія задаволяць усе бакі і закрыюць пытанне, базісную праблему фальсіфікаваных выбараў у 2020 годзе. А дыялог дапаможа вырашыць пытанне справядлівасці, прымірэння ў грамадстве, прыцягнення да адказнасці, трыбуналу, суда, міжнароднага ці ўнутрыбеларускага. Таму мы зараз, давайце, усе гэтыя праблемы, мы іх акрэсліваем цяпер, каб калі надыдзе момант, а ён надыдзе ў бліжэйшыя месяцы, хутчэй за ўсё, у нас будзе падрыхтаваная, дакладна разбітыя ўсе праблемы, і мы зможам іх хутка павырашаць. Але адказнасці за злачынства рэжыму ніхто не пазбегне. Гэта наша прынцыповая пазіцыя. Thank you very much. And I pass over to Pavel Latushka, so you know. Я передаю слово Павлу Латушку. Як вам подається дискусія? Possible openings may be the scenario of an opening. Які можуть бути сценарії для відкриття якихось перемов? Про які мінімальні умови треба казати? Ну, спасибо. Дякую за можливість сказати. Хотів би підтримати знову Вольгу Кавалькову. Ми маємо вельми сходні позиції. Гэта ще раз показує адзінства демократичних сіл. Гэта питання довіру до виборчої системи і системи і довіру до самого інституту виборів у Білорусі. Гэта ключове питання. Я не лічу, що сьогодні галоўным ёсць змены выбарчага законодаўства. Я лічу, што самае галоўнае гэта аднаўленне даверу да выбарчай сістэмы і да структураў, якія абавязаны забяспечыць выбары. Гэта выканаўчая ўлада, якая сёння усімі незаконнымі спосабамі спрабуе ўмешвацца ў працэс выбараў. Гэта ідэалагічная ўлада, гэта СМІ, якія з'яўляюцца несвабоднымі, дэмакратычнымі і ўплываюць на выбарчыя працэсы ў Беларусі. І гэта самыя інстытуцыі, якія адказваюць за арганізацыю выбараў. Цэнтральная выбарчая камісія, акружныя выбарчыя камісіі і мясцовыя участковыя камісіі. І тут адбыўся каласальны падрыў даверу да ўсіх гэтых інстытуцій, якія фактично стали одним целым. Я не представляю режим и працюють на досягнення одного вынику, забезпечення фиктивной перемоги нелегитимной улады у любой выборчей кампании. До того часу, покуль не будзе адновлены довер до их, немагчыма казаць у принципе про выборы у нашей краіне. Немагчыма казаць про выборы, калі кандидат у президенты які збірає підписи у підтримку своєї кандидатури, і потім особи, які підписали, покинули з підписи його підтримку, звільняються з місця праці, депресуються.
І приклад для гэтаму літаральна на мінулым тыдні 18 супрацоўнікаў Нацыянальнага цэнтру законадаўства былі зволены Беларусі за тое, што яны калісьці падпісаліся за кандыдатуру Віктара Бабарыкі. Ці можна гаварыць пра давер да выбарчай сістэмы, калі сёння ў Беларусі ўжо де-факта нема свабодных СМІ? Апошні магутны інфармацыйны рэсурс «Студбай» быў закрыты, ліквідавана ягоная дзейнасць у Беларусі, а кіраўніцтва і журналісты пасаджаныя ў вязніцу. Таму магчымасць прадстаўлення альтэрнатыўнага гледзяшча немагчыма. Ці магчымае давер да участковых, акружных ці цэнтральных выбарчых камісій, якія займаюцца фальсіфікацыяй выбараў, калі немагчыма ажыццявіць назіранне за выбарамі ў Беларусі. Таму давайце прызнаем, што сёння без зменаў улады ў краіне немагчыма правесці правядзенне выбараў ў Беларусі. Гэта абсалютна немагчыма. Гэта немагчыма будзе назваць ні выбарам, ні выбарчай кампаніі, ні выбарчым працэсам. Гэта ўсё будзе фактычна прызначэнне тых людзей, якіх захоча ўлада, як у парламент, так і мясцовыя органы ўлады. І гэта павінна зразумець Еўропа, і гэта павінна зразумець усе эксперты. Я зноў вяртаюся ў вас да галоўнага. Галоўнае гэта змена палітычная ў Беларусі. Чалавек, адпаведны за рэпрэсіі і созданая ім сістэма рухне. От толькі тагда можна гаварыць аб выбарах, і толькі тагда мы можем с вами обсуждать различные элементы, связанные с изменением законодательства, проведением контроля и так далее. Но я еще раз повторю, я убежден, что действующее законодательство при наличии политической воли, которой сейчас внутри страны нет, позволяет нам провести достаточно высокого уровня демократические выборы в стране. В последующем мы можем заниматься политических преобразований. Если это будет парламентско-президентская республика, если это будет парламентско-президентская республика, и опыт, накопленный европейскими структурами, накопленный европейскими структурами, накопленный в ОБСЕ, будет для нас довольно важный, я не вижу перешкоду тут, ён будзе прымяняцца, дастасоўвацца даволі хутка. Спосаб змены сітуацыі без выбару – гэта прызнанне Лукашэнка з гледзяшча міжнароднага права злачынцам, міжнародным тэрарыстам. Калі ў яго не будзе іншага выбару, ён мусіць будзе зайсці ад улады, адбудзецца гэта хутка, залежыць ад беларусаў, павольна так само от белорусов. Ну, это главная мета, на которой треба сконцентрироваться. Тому казать про махчимость проведения при Лукашенко, за Лукашенко, про закисти инструмент попереднего диалога, лечу бессенсовным занятком. Все одно эти выборы будут не свободными, не демократичными и реально не представляют политические погляды у белорусов. А они вельми выразно зараз показывают, что больше 80% белорусов не поддерживают режим у нашей краины. Дякую. Щиро дякую. Я думаю, что мы все погодимся, что зараз не той момент, как починать перемовы, потому что іншого бок не могу, как удельничать их. А тепер, калі ласка, питання спадарання Уршулі Гачак. Адзін з сценароў, калі нехта не хоча ўсё губляць, але гатовы трошачкі нешта падацца, нешта даць, то бок якія мусіць быць мінімальныя умовы, калі мы уявім, што выбары заўтра. Якія будуць мінімальныя умовы, якія можна прыняць ад іншого боку, калі раптам
з'явиться можливість вибору? Якими мусять виглядати ці перемови? Які мінімальні стандарти мусять бути цих перемов? Дякую, дякую, Майкл. Вельми дивно, що локальні вибори будуть переносити. І безумовно, це ще раз показує, що Лукашенко не готовий сідати на перемови, і у його немає інших опцій. У його, безумовно, як ми бачимо, є опції. Я думаю, коли на його тиснуть, і коли б він не мог зробити ніяке признання, міжнародна супольність могла б тиснути на влади. І можна подумати, що, наприклад, проведення виборчої реформи було б достатково для того, щоб проводити вибори. І вже у виборчому законодавстві прописати нові процедури тих нових виборів. Виборці мусять бути інформовані вибори, коли такої можливості немає. То гэта не свабодныя выбары. І, канешне, калі будуць нейкія перашкоды незалежным СМІ, гэта таксама будзе паказваць на тое, што гэта не выніковыя перамовы, што у іх не было сэнсу. І заўжды ў апошнюю хвіліну можна развіць папулістычныя нейкія выказванні, і, канешне, менш адукаваныя людзі могуць на гэта павесціся. То бок вельмі важна, каб незалежныя медыя маглі асвятляць увесь гэты працэс і дапамагаць людзям фармаваць сваё меркаванне. І, канешне, таксама важна, каб людзей, у якіх іншае меркаванне, іх не кідалі адразу ў турму. І каб была справедлівая судовая сістэма, і суддзі не браліся б за палітычныя справы. І таму, безумоўна, вельмі важны нюанс, гэта незалежная судовая сістэма, якая існуе для таго, каб гарантаваць сумленныя празрыстыя выбары. І, безумоўна, таксама важна, каб выбарцы маглі свабодна выказаць сваю палітычную волю, галасаваць, збіраць подпісы і гэтак далей. І іх не мусяць застрашваць за іх волі выяўлення. І, безумоўна, усе мають працю, дітей, жінок. І, безумоўна, серед їх є вельми смілі люди, але ми не можемо потребувати від усіх, щоб вони були безстрашні. Тобто, важливо, щоб на їх система, режим не тиснув, і щоб не було застрашування і погрози у їх бок за те, що нехто просто виказує свою політичну позицію або за те, що ти поставив підпис за ніякого іншого політичного кандидату. І, тобто, звісно, вибори – це не просто виборчий кодекс і сам день виборів. І назіральная місія – це не просто місія у день выбору, коли ми глядзім, як люди кидають в урны свае бюлетені. Ми назіраем весь процес от початку виборчої кампанії і до кінця до дня выборов і далі. У 2020 годзе назіральныя місіі, на жаль, не змаглі быць на выбарах у Беларусі. І я таксама збентэжана вельмі гэты конт. Мне вельмі шкада, што мы не змаглі быць з нашымі місіямі у гэтыя дні ў Беларусі.
Я б навіть не пропонувала раніше нічого розпочинати перемови опозиції і білоруських уладів, тому що мені здавалося, що ситуація зовсім до цього не підходить. Але згодна з тим, що навіть маленькі кроки можуть викликати так званий ураган, і я лічу, що треба починати робити маленькі кроки уже тепер у чеканні того, коли відбудуться ці нові вибори. І, звісно, коли буде існувати політична воля провести сумлінні вибори, я вірю, що це буде можливим, це буде шанс. І можливо, для цього достатково буде тільки змінити адміністрацію, тобто людей, які будуть проводити ці вибори, тобто чиновників. Дякую. У нас ще залишається 10 хвилин у цій сесії. З того, що ви сказали, я б ще одне питання зайняв. Мені здається, воно важне. Я чую шмат скептицизму на кінці сценарію проведення виборів. З іншого боку, шмат і оптимістів існує. І я б хотів зараз запросити усіх учасників дискусії відказувати на питання чи нешто прокоментувати. Коли ласка, піднімайте руку і відказуйте. Я бачу, Ольга вже підняла руку. Інші так само. Коли ласка, піднімайте руку, коли хочете відказати. Дякую. Я лічу, я хотіла б звернути увагу на важний аспект, який ми сьогодні трохи закранули. На мій погляд, він не менш важний за перемови тиску на нові вибори. Це розширення ресурсу. Це значить, що ми, як демократична спільність, мусимо рости демократію постійно. І її можна вирости тільки внутрі білоруського громадства, а не звонку. Перемогти супротивляти викликам, як внутрішнім, так і зовнішнім, допоможе моцна структурована громадянська спільність. Мені здається, у минулий рік був початком формування громадянської спільності як суб'єкта. І мені здається, що на цьому так само важливо зробити фокус. І я хочу сказати, що ми цим займаємося, тому що сьогодні казали про децентралізацію, і це, звісно, дуже важливий аспект. Тому що у минулу кампанію її відрізнення від попередніх у тим, що політику прийшли підходи бізнесу, європейського бізнесу, а це і є підходи демократії. І з цього акурат і починається шлях. І лідери акурат у цю кампанію йшли за людьми, а не крайні вели людей. І це важлива риса формування громадянської спільності. І тепер, коли раніше вибори були лежали в області перемовів поміж міжнародними організаціями і політичними лідерами опозиції і влади внутрі країни, то тепер питання свободних виборів – це національне питання. Люди хочуть обирати собі владу. Мені здається, що коли ми будемо думати, як допомогти медіям, як допомогти громадянській спільності. Це так само дуже важливий аспект, про який треба пам'ятати. Ми мусимо робити політику тут і тепер, тому що, коли ми кажемо про сценари, ми не відомо, як буде розвиватися ситуація, які чорні лебеді з'являться, але ми маємо політичний процес, у якому ми докладно мусимо приймати уділ і мусимо формувати політичне поле і структури, які будуть змагатися за владу у Білорусі. Дякую. Thank you. Дякую. І пошне пропонував. Нехто ще з панелістів хотів би прокоментувати. Так, Франк, будь ласка. Нашу дискусію. Я думаю, що усі згодні, що вибори – це вийти з кризису. Шляхи до вибору можуть бути різні. Нам необхідно створити умови для того, як вибори відбулися. Створити умови – це значить працювати з одного боку із законодавством, але з іншого боку і з'являти законність Україні, тому що у Білорусі тотальне беззаконня панує. Які б реформи зараз ми не обмірковували, все одно, коли нема законності, підсправоздачності, коли буде режим Лукашенки, він на любі закони наплює.
і зловжує, каб застатися ще більш при владі. Тому ми працюємо з внутрі Білорусі, нарощуємо ресурси, як каже Ольга. Ми вертаємо законність про притягнення винуватих до відповідальності. Ми будуємо громадянську супольність, політичні структури, протидержавні структури, структури громадського контролю, які могли б нам допомогти організації підведення до того, що ми називаємо трансформацією демократичної переміни. Ми нарощуємо досвід виборчий, створюємо переговорні групи на першому етапі, на другому спеціалістів для проведення виборів, готуємо виборчих спеціалістів, тих, хто можуть вести у ЦВК, у регіональні виборчі структури. Ми працюємо з міжнародною супольністю, щоб міжнародна супольність мала єдину позицію, що вибори необхідні. І це, в першу чергу, ОБСЄ, але не тільки. Нам потрібні і державні стейкхолдери, і уради, які готові бути як гарантами, так і медіаторами, як до підрихтовки до виборів, так і після проведення виборів, каб не відбулася ще одна захоп влади і зловживання виборчої процедури ці виниками виборів. І я ще раз дякую всім панелістам, і я думаю, що момент, що вибори повинні відбутися якнайхучей, всі поділяють. Я б хотів це підкреслити так само для протоколу. Вибори у цьому році як мета, і ми готові розмовляти на усіх узровнях, каб це стало реальністю. Дякую. Thank you very much for the closing remarks and ambassador. Дякую за ваші ремарки. Спадарня амбасадар, ви так само нічого хотіли сказати? Very final sentence. It's very апошній коментар. Вельми важливо, здорово почути, що не глядячи на всі репресії, у людей є смілість, наглядячи на те, що репресії ростуть і ситуація погрожається, і громадський протест не стихає. І вельми важливо вести ефективну кампанію для опозиції і працювати з громадянською супольністю, щоб надати їй роль у виборчому процесі. Працювати просто з громадянами – це така вельми важна справа, і, можливо, це найпростіший спосіб доносити свою думку. І, звісно, це такий виклик, тепер шмат викликів у Білорусі, але тим не менш не треба губляти оптимізм, і я набралася оптимізму з цієї панелі. Коли я працювала у Європейському парламенті, чи коли я працювала з білоруською опозицією, і коли була амбасадоркою, і для мене завжди було важливо мати ось цей проблеск оптимізму. Дякую. Я підписуюся під цими словами. Ми всі чекаємо, коли врешті-решт оптимізму буде ще більш. З мого пункту глядження, я бачу вельми моцний рух, хоч він не став більш таким партизанським. Але видовочно, усе рівно люди протягують змагатися, як у Польщі у 80-х. And I think what this event tries to do is a little bit to look at possible eventualities and what would be the game plans. Ця подія розглядає, які можуть бути плани, сценарії. У нас нема рішення, але це розвиття, можна сказати, навиків технічних, але зрозуміло, без ніякої наївності. Завтра так само розмова про технічні
питанні, але і не так само політичному. Завтра так само ми починаємо о третій годині з двома вельми цікавими панелями дискусійними. Дві години – це час Польщі і більшості Європи. Усіх ваших вас завтра побачимо, сподіваюся. Дякую великі Світлані Тихановській і її команді. Я втішений, що наша організація так само належить до цього. Дякую великі, так само наша організація належить до організаторів. І велізарний дякую IFS, Міжнародної фундації за накарення електоральних систем. Дякую великі. І дозвольте мені передати слово Олександру, коли він сьогодні закрив нашу зустрічу. Дякую великі, Михайло. Дякую великим удельникам апошній панельній дискусії. Пане Павло Шуля, Вольга. Дякую великим, ми шмат отримали ідею для того, щоб протягувати ці дискусії політичні і технічні. Як сказав Михайло, ми завтра чекаємо на дві працівні сесії. Перше гэта да термінових питань, короткотермінових питань до реформування виборчого законодавства, і друга присвячена довготерміновим. Я ще раз хочу подякувати усім IFS, DRI і IDEA International. Я ще раз хочу подякувати усім модераторам. Больш за все мене уражує не тільки узровень і глибиня нашої дискусії сьогодні, але то, що ми вельми акуратно, докладно витримуємося рамок часових, які ми собі поставили. Значить, ми маємо здатність не тільки на доброму рівні обмірковувати на доброму рівні всі ці питання, але й технічно притримуватися своїх правил. Велике дякую усім. Завтра так само хочу нагадати, вам треба буде використовувати той самий лінк, щоб потрапити на цю конференцію. Нового лінку не буде, а посилки не буде, ви потрапите на конференцію або панелістів, або учасників дискусійної панелі, або просто учасників. На цьому ми скінчуємо цей день. Усім великі дякую перекладчикам. Завтра побачимося о 3-й годині по німецькому часу. Дякую, доброго дня.